Важливість праць, зокрема, сказань каціолковського для майбутнього людства. 3. Я представляю увазі читачів третій том мого збірника науково-філософських праць Костянтина Ціолковського. На відміну від попередніх двох, тут представлені оповіді подібні до наукової фантастики. Але це не фантастика в сучасному сенсі цього слова. Скоріше це спроба прищепити читачеві інтерес до освоєння космосу, уявою того, як людству буде корисно для свого розвитку освоїти космос. Це реклама досконалості та інструкція щодо його досягнення. Окремі мотиви з фантазії Ціолковського є прямими аналогіями реальних науково-практичних концепцій, описаних у «Начал закату, оповіді про Ерщентабію, рік Тляйвіса, Тлайвіска ріка, Кродерика, Рамани, Махабхарати та Вімена Шастре. І тут не так важливо, чи читав Ціолковський ці праці та свідомо запозичив ідеї, чи маючи світорозуміння, тотожне ведичному він сам це осмислив. Важливо, що праці ціолковського часто є своєрідним переказом чи інтерпретацією ведичеської мудрості. Ціолковський був ученим, мислителем, чистим розумом, невразливим до матеріалістичного тліну і сентиментально грязюки. Він міркував, міркував про світ, причину. Саме мислення і все, що потрапляло в поле його ясного наукового погляду. Знаючи сучасний рівень науково-технічних можливостей людської цивілізації, він передбачав швидке космічне розселення людства. Вторячи, йому та інші фантасти і футурологи першої половини ХХ століття припускали, що до кінця ХХ, початку ХХ століть, людство впевнено вийде в космос і почне освоєння спочатку ближнього, а далі і всього космосу. Але, як бачимо, цивілізація зайшла не туди. Космічні перспективи людства заплуталися в бюрократії, політиці та бізнес-інтересах сильних світу цього. Відтого, зараз як ніколи важливо повернути людство на шлях розвитку, а праці ціолковського саме для того і призначалися. Книга вселенської мудрості 3. Космічний шлях думк ціолковського На місяці Ай я прокинувся і, лежачи ще в ліжку, роздумував про щойно бачений мною сон. Я бачив себе купаючись, а оскільки була зима, то мені особливо здавалося приємно помріяти про літнє купання. Час вставати, потягуюсь, підводжусь. Як легко, легко сидіти, легко стояти. Що це? Чи не продовжується сон? Я відчуваю, що стою особливо легко. Ніби занурений по шию у воду, ноги ледве торкаються підлоги. Але де вода? Не бачу. Махаю руками, не маю жодного опору. Чи не сплю я? Протираю очі все те саме. Дивно. Однак треба одягтися. Пересуваю стільці, відчиняю шафи, дістаю сукню, піднімаю різні речі і нічого не розумію. Хіба збільшилися мої сили? Чому все так повітряно стало? Чому я піднімаю такі предмети, які колись і зрушити не міг? Ні, це не мої ноги, не мої руки, моє тіло. Ті такі важкі і роблять все так важко. Звідки міць у руках та ногах? Чи, може, якась сила тягне мене і всі предмети нагору і полегшує тим мою роботу? Але, в такому разі, як вона тягне сильно? Ще трохи, і мені здається, я буду захоплений до стелі. Чому це я не ходжу, а стрибаю? Щось тягне мене вбік протилежної тяжкості, напружує м'язи, змушує робити стрибок. Не можу чинити опір спокусі, стрибаю. Мені здалося, що я досить повільно підвівся і так само повільно опустився. Стрибаю сильніше і з висоти озираю кімнату. Ай! Забив голову об стелю. кімнати високі, не чекав зіткнення. Більше не буду таким необережним. Крик, однак, розбудив мого друга, я бачу, як він завертався і трохи схопився з ліжка. Не буду описувати його подиву, подібного до мого. Я побачив таке ж видовище, яке непомітно собі кілька хвилин тому сам зображував своєю персоною. Мені приносило велике задоволення дивитися на витріщені очі, смішні пози і неприродну жвавість рухів мого друга, мене бавили його дивні вигуки, дуже схожі на мої. Давши вичерпатися запасу подиву мого приятеля фізика, я звернувся до нього з проханням вирішити мені питання, що таке трапилося: чи збільшилися наші сили, чи зменшився тягар. І те й інше припущення були однаково дивовижні, але немає такої речі. На яку людина, до неї звикнувши, не дивитися б байдуже. До цього ми ще не дійшли з моїм другом, але в нас вже виникло бажання осягнути причини. Мій друг, який звик до аналізу, швидко розібрався в масі явищ, що приголомшили і заплутали мій розум. За силоміром або пружинною вагою, сказав він ми можемо виміряти нашу ем'язову силу і дізнатися, чи вона збільшилася чи ні. Ось я упираюся ногами в стіну і тягну за нижній гак силоміра. Бачиш п'ять пудів, моя сила не збільшилася. Ти можеш зробити те саме і також переконатися, що ти не став богатирем на зразок іллі муромця. Мудрено з тобою погодитись, заперечив я, факти суперечать. Поясни, яким чином я піднімаю край цієї книжкової шафи, в якій не менше п'ятдесяти пудів. Спочатку я уявив собі, що він порожній, але, відчинивши його, побачив, що жодної книги не пропало. Поясни, до речі, і стрибок на напаяти аршинну висоту. Ти піднімаєш великі вантажі, стрибаєш високо і почуваєшся легко не тому, що в тебе сили побільшало, це припущення вже спростоване силоміром, а тому, що тяжкість зменшилася, в чому можеш переконатися за допомогою тих самих пружинних ваг. Ми навіть дізнаємося, скільки саме разів вона зменшилася. З цими словами він підняв першу гирю, що випала 12 тифунтовим, і привісив її до динамометра, силомера. Дивись, продовжував він, поглянувши на свідчення ваги. 12-ти фунтова гиря виявляється у 2 фунти. Значить, тяжкість ослабла у 6 разів. Подумавши, він додав. Точно таке ж тяжіння існує і на поверхні місяця, що там походить від малого її обсягу та малої щільності його речовини. Чи не на місяці ми? зареготав я. Якщо і на місяці сміявся фізик, впадаючи в жартівливий тон, то біда в цьому невелика, бо таке диво, якщо воно можливо, може повторитися у зворотному порядку, тобто ми знову повернемось додому. Стривай, досить каламбурити. А що? Коли зважити якийсь предмет на звичайних важелях? Чи помітне буде зменшення тяжкості? Ні, тому що предмет, що зважується, зменшується у вазі в стільки ж разів, ускільки і гиря покладена на іншу чашку те разів, так що рівновага не порушується, незважаючи на зміну тяжкості. Так розумію. Проте я все таки пробую зламати ціпок у сподіванні виявити додаток сили, що мені, втім, не вдається. Хоча палиця не товста і вчора ще хрумтіла у мене в руках. Такий собі впертий. Кинь. сказав мій друг фізик. Подумай краще про те, що тепер, мабуть, весь світ схвильований змінами. Ти маєш рацію, відповів я, кидаючи палицю. Я все забув, забув про існування людства, з яким і мені, як і тобі, пристрасно хочеться поділитися думками. Щось стало з нашими друзями. Чи не було й інших переворотів? Я відкрив уже рота і відсмикнув фіранку. Вони всі були опущені на ніч від місячного світла, що заважало нам спати, щоб перемовитися з сусідом, але зараз же поспішно відскочив. О жах. Небо було чорніше за найчорніше чорнило. Де ж місто? Де люди? Це якась дика, неймовірна, яскраво освітлена сонцем місцевість. Чи не перенеслися ми справді на якусь пустельну планету? Все це я тільки подумав, сказати нічого не міг і тільки безладно мукав. Приятель кинувся був до мене, припускаючи, що мені погано, але я вказав йому на вікно, і він поткнувся туди і теж онімів. Якщо ми не зомліли, то єдино завдяки малій тяжкості, що перешкоджала зайвому припливу крові до серця. Ми озирнулися Вікна. Як і раніше, були завішані, того, що нас вражало, не було перед очима, звичайний вид кімнати і добре знайомих предметів, що знаходилися в ній, ще більше нас заспокоїв. Притулившись з деякою ще боязкістю один до одного, ми спочатку підняли тільки край фіранки, потім підняли їх усі і, нарешті, зважилися вийти з дому для спостереження жалобного неба та околиць. Незважаючи на те, що наші думки були поглинені майбутньою прогулянкою, ми ще дещо помічали. Так, коли ми йшли широкими і високими кімнатами, нам доводилося діяти своїми грубими м'язами вкрай обережно, інакше підошва ковзала по підлозі марно, що, однак, не загрожувало падінням, як це було б на мокрому снігу чи на земному льоду, тіло при цьому значно підстрибувало. Коли ми хотіли відразу привести себе в швидкий горизонтальний рух, то в перший момент треба було помітно нахилятися вперед, подібно до того, як кін нахиляється, якщо його змушують зрушити віз з непосильним вантажем, але це тільки так здавалося насправді всі наші рухи були вкрай легкі. Спускатися зі сходів зі сходинки на сходинку як це нудно. Рух кроком, як це повільно. Скоро ми покинули всі ці церемонії, придатні для землі та смішні тут. Рухатися навчилися схопитися, спускатися і підніматися стали через десять і більше ступенів, як найвідчайдушніші школярі, а то іноді прямо стрибали через усі сходи або з вікна. Одним словом, сила обставин змусила нас перетворитися на тварин, що скачуть на кшталт коників або жаб. Отже, побігавши по хаті, ми вистрибнули назовні і побігли схопитися до однієї з найближчих гір. Сонце було сліпуче і здавалося синюватим. Заплющивши очі руками від сонця і околиць, що блищали відбитим світлом, можна було бачити зірки і планети, також переважно синюваті. Ні ті, ні інші не марехтіли, що робило їх схожими на вбиті в чорне склепіння цвяхи зі срібними головками. А он і місяць, остання чверть. Ну, він не міг нас не здивувати. Тому що діаметр його здавався разу в три або чотири більше, ніж діаметр раніше баченого нами місяця, та й блищав він яскравіше, ніж удень на землі, коли він представляється у вигляді білої хмаринки. Тиша ясна погода, безхмарне небо. Не видно ні рослин, ні тварин, пустеля з чорним одноманітним склепінням і синім сонцем мерцем. Ні озера, ні річки, та ні краплі води. Хоч би обрій білівся, це вказувало б на присутність парів, але він так само чорний, як і зеніт. Немає вітру, який шелестить травою і хитає на землі вершинами дерев. Не чути стрекотіння коників. Непомітно ні птахів, ні різнокольорових метеликів. Одні гори та гори, страшні, високі гори, вершини яких, однак, не блищать від снігу. Ніде жодної сніжинки. Он долини, рівнини, плоскогір'я. Скільки там навалено каманів чорні та білі, великі та малі, але всі гострі, блискучі, не закруглені, не пом'якшені хвилею, якої ніколи тут не було, яка не грала ними з веселим шумом, не працювала над ними. А ось місце зовсім гладке, хоч і хвилясте, не видно жодного камінця, тільки чорні тріщини розповзаються на всі боки, як змії. Твердий ґрунт, кам'яний. Немає м'якого чорнозаму, немає ні піску, ні глини. Похмура картина. Навіть гори оголені, базає соромно роздягнені, тому що ми не бачимо на них легкої вуалі, прозорого синюватого серпанку, який накидає на земні гори та віддалені предмети повітря. Суворі, вражаючи виразні ландшафти. А тіні о, які темні! І які різкі переходи від мороку до світла? Немає тих м'яких переливів, яких ми так звикли і які може дати тільки атмосфера. Навіть сахара, і та здалася браєм порівняно з тим, що ми бачили тут. Ми шкодували про її скорпіони, про сарану, про сухий вітер, роезе жарений пісок, не кажучи вже про рідко зустрічану мізерну рослинність і фінікові гаї. Треба було думати про повернення. Грунт був холодний і дихав холодом, так що ноги зяблі, але сонце припікало. Загалом відчувалося неприємне відчуття холоду. Це було схоже на те, коли змерзла людина, гріється перед палаючим каміном і не може зігрітися, тому що в кімнаті надто холодно, по його шкірі пробігають приємні струмені тепла, які не можуть перемогти озноб. На зворотному шляху ми зігрівалися, перестрибуючи з легкістю сарни через двосажені кам'яні купи. То були граніти, порфіри, сієніти, гірські криштали та різні прозорі та непрозорі кварці та кремне земи, всі вулканічні породи. Потім ми помітили сліди нептунічної діяльності. Ось ми й удома. У кімнаті почуваєшся добре, температура рівномірніша. Це мало в своєму розпорядженні нас приступити до нових досвідів і обговорення всього нами баченого і поміченого. Ясна річ, що ми знаходимося на якійсь іншій планеті. На цій планеті немає повітря, немає жодної іншої атмосфери. Якби був газ, то мерехтіли б зірки, якби було повітря, небо було б синім і був би серпанок на віддалених горах. Але як ми дихаємо і чуємо один одного, цього ми не розуміли. З багатьох явищ можна було бачити відсутність повітря і будь-якого газу. так? Нам не вдавалося закурити сигару, і з гарячого ми зіпсували тут прірву сірників. Каучуковий закритий і непроникний мішок здавлювався без найменшого зусилля, чого не було б, якби в його просторі був якийсь газ цю відсутність газів вчені доводять і на місяці. Чи не на місяці ми? Ти помітив, що звідси сонце не здається ні більше, ні менше, ніж із землі. Таке явище можна спостерігати тільки з землі та з її супутника. Оскільки ці небесні тіла знаходяться майже на рівній відстані від Сонця. З інших же планет воно повинно здаватися або більше, або менше, так, з Юпітера кут Сонця разів у п'ять менший, з Марса в півтора рази, а з Венери, навпаки, у півтора рази більше, на Венері Сонце пече вдвічі сильніше, а на Марсі вдвічі слабше. І така різниця із двох найближчих до Землі планет. На Юпітері ж, наприклад. Сонце зігріває у 25 разів менше, ніж Землі. Нічого подібного ми тут не бачимо, незважаючи на те, що маємо до того цілковиту можливість завдяки запасу кутомірних та інших вимірювальних приладів. Так, ми на місяці все каже про це. Говорить про це навіть розмір місяця, який ми бачили у вигляді хмари і який є, вочевидь, покинута нами не за своєю волею планета. Жаль, що ми не можемо розглянути тепер її плями, її портрет і остаточно визначити місце свого знаходження. Дочекаємось ночі. Як же ти кажеш, зауважив я своєму другові, що земля і місяць знаходяться на рівній відстані від сонця. А на мою думку, так це різниця дуже порядна. Адже вона, скільки мені відомо, дорівнює 360 тисяч верст. Я кажу, майже, бо ці 360 тисяч становлять лише одну 400 частину всієї відстані до сонця, заперечив фізик. Однієї 400 можна знехтувати. Уявіть цю історію як чергову серію серіалу Доктор Хто. Уявіть, що серіал би не деградував, а продовжив би розвиватися в науково-фантастичному ключі. У такому разі цим фізиком був би лікар, який, виходячи зі своїх знань, Міг би обчислювати як місячне розташування, так і інші параметри обстановки. А супутник лікаря, людина менш розумна, але зацікавлена пізнанням, задавала б йому свої наївні питання 2. Як я втомився, і не так фізично, як морально клонить до сну непереборно Щось скаже годинник Ми встали о шостій, тепер п'ять минуло одинадцяту годину, тим часом. Судячи стіней, сонце майже не зрушило, он тінь від Крутої гори трохи не доходила додому, та й тепер стільки ж не доходить, он тінь від флюгера упирається на той самий камінь. Це ще новий доказ того, що ми на місяці. Справді, обертання її навколо осі таке повільне. Тут день має тривати близько 15 наших діб або 360 годин, і стільки ж ніч. Не зовсім зручно. Сонце заважає спати. Я пам'ятаю, я те саме відчував, коли доводилося прожити кілька літніх тижнів у полярних країнах, сонце не сходило з небосхилу схилу і дуже набридало. Однак велика різниця тим часом і цим. Тут сонце рухається повільно, але тим самим порядком, там воно рухається швидко і кожні 24 години описує невисоко над горизонтом коло. І там і тут можна використати один і той же засіб закрити віконниці. Але чи вірний годинник? Чому така незгода між кишеньковим і настінним годинником з маятником? На перших п'ять, а на стінних лише десятий. Які ж вірні, що це маятник гойдається так лінево? Очевидно, цей годинник відстає. Кишеньковий же годинник не може брехати. Тому що їх маятник хитає не тяжкість, а пружність сталевої пружинки, яка все та ж, як на землі, так і на місяці. Можемо це перевірити, рахуючи пульс. У мене було 70 ударів за хвилину. Тепер 75. Трохи більше, але це можна пояснити нервовим збудженням, яке залежить від надзвичайної обстановки та сильних вражень. Втім, є ще можливість перевірити час. Уночі ми побачимо землю, яка робить обіг у 24 години. Це найкращий і непохрішний годинник. Незважаючи на дрімоту, що долала нас обох, мій фізик не старпів, щоб не поправити стінного годинника. Я бачу, як він знімає довгий маятник, точно вимірює його і вкорочує у шість разів чи біля цього. Поважний годинник перетворюється на чекуші. Але тут вони вже не чекуші. Бо й короткий маятник поводиться статечно, хоч і не так, як довгий. Внаслідок цієї метаморфози стінний годинник став згодним з кишеньковими. Нарешті ми лягаємо та накриваємося легкими ковдрами, які тут здаються повітряними. Подушки та матраци майже не застосовуються. Тут можна, здається, спати навіть на дошках. Не можу позбутися думки, що лягати ще рано. О, це сонце. Цей час. Ви завмерли, як і вся місячна природа. Товариш мій перестав мені відповідати. заснув і я. Веселе пробудження. Бадьорість та вовчий апетит. Досі хвилювання позбавляло нас звичайного позову до їжі. Пити хочеться. Відкриваю пробку. Що це вода закипає? Мляво, але кипить. Торкаюсь рукою до графіна. Не обпектися б. Ні, вода тільки тепла. Неприємно так упити. Мій фізику, що ти скажеш? Тут абсолютно порожнеча, тому вода й кипить, що не утримується тиском атмосфери. Нехай ще залишить не закривай пробку. У порожнечі кипіння закінчується замерзанням. Але до замерзання ми не доведемо її. Досить. Наливай воду в склянку. А пробку заткни, інакше багато википить. Повільно ллється рідина на місяці. Вода в графані заспокоїлася, а в склянці продовжує хвилюватися і чим довше, тим слабше. Залишок води у склянці звернувся у лід, але і лід випаровується та зменшується у масі. Якось ми тепер пообідаємо. Хліб та іншу, більш-менш тверду їжу можна було їсти вільно. Хоча вона швидко сохла в незакритій герметичній скринці, хліб швидко звернувся в камінь, фрукти зіщулилися і також стали досить твердими. Втім, їхня шкірка все ще утримувала вологість. Ох, ця звичка їсти гаряче. Як із нею бути? Адже тут не можна розвести вогонь, ні дрова, ні вугілля, ні сірники не горять чи не вжити в дію сонце. Пікуть яйця в роезежареному піску сахари. І горщики, і каструлі, і інші судини ми переробили так, щоб кришки їх щільно і міцно прикривалися. Все було сповнене чим слід, за правилами кулінарного мистецтва, і виставлено на сонячне місце в одну купу. Потім ми зібрали всі дзеркала, що були в будинку, і поставили їх таким чином, щоб відбити від них сонячне світло падало на горщики і каструлі. Не минуло й години, як ми могли вже їсти добре зварені та засмажені страви. Та що казати, ви чули про мушо? Його вдосконалена сонячна куховарка була далеко позаду. Похвальба, хвастощі, як хочете. Можете пояснити ці самовпевнені слова нашим вовчим апетитом, при якому всяка гидота повинна була здаватися красою. Одне було недобре, треба було поспішати. Зізнаюся, ми не раз давилися і захлиналися. Це стане зрозуміло, якщо я скажу, що суп кипів і охолоджувався не тільки в тарілках, але навіть у наших горлах, стравоходах та шлунках трохи позівався, дивися замість супу шматок льоду. Дивно, як це цілі наші шлунки. Тиск пари таки їх розтягував. Принаймні ми були ситі й досить покійні. Ми не розуміли. Як ми живемо без повітря, яким чином ми самі, наш будинок, двір, сад і запаси їжі та пиття у льохах та коморах перенесені із землі на місяць. На нас нападав навіть сумнів. І ми думали: чи не сонце, чи не мрія, чи не наслання бісівське. І за тим ми звикли до свого становища і ставилися до нього частково з цікавістю, частково байдуже, незрозуміле нас не дивувало. А небезпека померти з голоду самотніми і нещасними нам навіть не приходила на думку? Чим пояснюється такий неможливий оптимізм? Ви дізнаєтеся з розв'язки наших пригод прогулятися після їжі? Спати багато я не наважуюсь, боюся удару. Захоплюю і одного. Ми на великому подвір'ї, в центрі якого височує гімнастика, а по краях паркан та служби. Навіщо тут цей камінь? Про нього можна забитися. На дворі ґрунт звичайний земний, м'який. Он його через паркан. Берися сміливо. Чи не лякайся величини? І ось камінь пудів у шістдесят обома зусиллями піднятий і перевалений через паркан. Ми чули, як він глухо вдарився об кам'яний ґрунт місяця. Звук досяг нас неповітряним шляхом, а підземним удар привів у струс ґрунт. Потім наше тіло та вушні кістки. Таким шляхом ми нерідко могли чути удари, які ми робили. Чи не так ми й чуємо один одного ледве звук не лунав би, як у повітрі, легкість рухів збуджує сильне бажання полазити та пострибати? Солодкий час дитинства. Я пам'ятаю, як підбирався на дахи та дерева, уподібнюючись кішкам та птахам. Це було приємно. А змагальні стрибки через мотузку та рови. А біганина на приз. Цьому я віддавався пристрасно. Чи не згадати старовину? У мене мало сили, особливо в руках. Стрибав і бігав я порядно, але канатом і жердиною підбирався на силу. Я мріяв про велику фізичну силу, відплатив би я ворогам і нагородив би друзів. Дитя і дикун. Одне і те саме. Тепер для мене смішні ці мрії про сильні м'язи. Проте бажання мої, спекотні в дитинстві, тут здійснюються сили мої завдяки мізерному місячному тяжкості, начебто участь. Крім того, мені не потрібно тепер долати вагу власного тіла, що ще збільшує ефекти сили. Що таке для мене тут паркан? Не більше, ніж поріг чи табурет, який на землі я можу переступити. І ось, якби для перевірки цієї думки, ми здіймаємося і без розбігу перелітаємо через огорожу. Ось стрибаємо і навіть перестрибуємо через хлів, але для цього доводиться розбігатися. А як приємно тікати, ніг не відчуваєш під собою? Давай хто кого? У галоп. При кожному ударі п'ятою об ґрунт ми пролітали сажні, особливо у горизонтальному напрямі. Стій. За хвилину весь двір, 500 сажнів, швидкість скакового коня. Ваші велетні кроки не дають можливості робити таких стрибків. Ми робили виміри, при галопі, досить легкому, над ґрунтом піднімалися аршина на 4, у поздовжньому напрямі пролітали сажнів 5 і більше, дивлячись по швидкості бігу до гімнастики. Ледве напружуючи м'язи, навіть для сміху. За допомогою однієї лівої руки ми підіймалися канатом на її майданчик. Страшно, чотири сажні до ґрунту. Все здається, що знаходиться на незграбній землі. Кружиться голова. З завмираючим серцем я перший наважуюсь кинутися вниз. Лічу. Ай. Забитий трохи п'яти. Мені б попередити про це приятеля, але його підступно підбиваю зістрибнути. Піднявши голову, я кричу йому Стривай, нічого, не заб'єшся. Даремно вмовляєш, я чудово знаю, що стрибок звідси дорівнює стрибку на землі з дворшинної висоти. Зрозуміло, доведеться трохи по паятах. Летить і мій приятель. Повільний політ, особливо спочатку. Усього він тривав секунд п'ять. У такий проміжок багато про що можна подумати. Ну що, фізику? Серце б'ється більше нічого. У сад. Деревами лазити, але ми бігати. Чому ж це там не висохло листя? Свіжа зелень. Захист від сонця. Високі липи та берези. Як білки, ми стрибали і лазили по тонких гілках, і вони не ламалися. Ще б пак, адже ми тут на важчі зажирні індички. Ми ковзали над чагарниками і між деревами, і рух наш нагадував політ, о, це було весело. Як легко тут дотримуватися рівноваги? похитнувся на судці, готовий впасти, але схильність до падіння така слабка, і саме ухилення від рівноваги так повільно, що найменшого руху рукою чи ногою достатньо, щоб його відновити. На простір, величезний двір та сад здаються кліткою. Спочатку біжимо рівною місцевістю. Зустрічаються неглибокі рови, сажень до десяти завшишки. З розбігу ми перелітаємо їх, як птахи. Але ось почався підйом, спочатку слабкий, а потім все крутіше і крутіше. Яка крутість? Боюся задишки. Марна боязнь. Піднімаємося вільно, великими та швидкими кроками по схилу. Гора висока. І легкий місяць стомлює. Сідаємо. Чому це так тут м'яко? Чи не розм'якшилося каміння? Беру великий камінь і бею про інший, сиплються іскри. Відпочили. Назад. Скільки додому. Тепер небагато, сажень 200. Кинеш на цю відстань камінь? Не знаю, спробую. Ми взяли по невеликому незграбному каменю. Хто кине далі? Мій камінь перенісся через житло. І чудово. Спостерігаючи його польотом, я дуже побоювався, що він розіб'є шибки. А твій твій ще далі. Цікава тут стрілянина, кулі та ядра повинні пролітати у горизонтальному та вертикальному напрямку сотні верст. Але чи тут працюватиме порох? Вибухові речовини в порожнечі повинні проявляти себе навіть із більшою силою, ніж у повітрі, оскільки останнє лише перешкоджає їх розширенню що ж до кисню, то вони його не потребують, тому що вся необхідна його кількість полягає в них самих. 3. ми прийшли додому Я насиплю пороху на підвіконня, освітлене сонцем, сказав я, наведи на нього фокус запального скла. Бачиш, вогонь вибух, хоч і безшумний. Знайомий запах, що миттєво зник. Можеш вистрілити. Не забудь тільки надіти пістон, запальне скло та сонце замінять удар курка. Встановимо рушницю вертикально, щоб кулю після вибуху знайти поблизу. Вогонь слабкий звук, легкий струс ґрунту. Де ж пиш? Вигукнув я. Він має бути тут, поблизу, хоч і не димітиме. Пиш полетів разом із кулою і навряд чи від неї відстане, бо тільки атмосфера заважає йому на землі встигати за свинцем, тут же й пух падає і летить вгору з такою ж стрімкістю, як і камінь. Ти бери пушинку, що стерчить із подушки, а я візьму чавунну кульку, ти можеш кидати свій пух і потрапляти їм у ціль, навіть віддалену, з такою ж зручністю, як я кулькою. Я можу при цьому тяжкості кинути кульку сажнів на 200. Ти на таку саму відстань можеш кинути пушинку, правда, ти нікого не вибаєш, а і при киданні навіть не відчуєш, що ти щось кидаєш. Кинем наші метальні снаряди щосили, які в нас не дуже різні, і в одну мету он в той червоний граніт. Ми бачимо, як пушинка випередила трохи чавунну кульку, що ніби захоплюється сильним вихором. Але що це? Від часу пострілу минуло три хвилини, а кулі ні. Сказав я. Стривай дві хвилини, і вона, мабуть, повернеться, відповів фізик. Дійсно, через вказаний приблизно термін ми відчуваємо легкий струс ґрунту і бачимо пиш, що стрибає неподалік. Де ж куля? Адже не жмуч клоча струсов». здивувався я. Імовірно, від удару куля розпалася до розплавлення, і дрібні бризки розлетілися в різні боки. Пошукавши кругом, ми справді знайшли кілька дрібних дробинок, що становили, очевидно, частки зниклої кулі. Як довго летіла куля? На яку висоту вона має піднятися? запитав я. Та верст на 70. цю висоту створюють мала тяжкість та відсутність повітряного опору. Втомилися розум і тіло і зажадали відпочинку. Місяць місяцем, а непомірні стрибки дають себе почувати. Внаслідок тривалості польотів під час їхнього скоєння ми не завжди падали на ноги і вдарялися. Протягом 4-6 секунд польоту можна не тільки оглянути околиці спорядної висоти, але й здійснити деякі рухи руками та ногами, проте самовільно перекидатися в просторі нам не вдавалося. Потім ми навчилися одночасно повідомляти собі поступальний і обертальний рух, у таких випадках ми переверталися у просторі разів до трьох. Цікаво випробувати цей рух, цікаво і бачити його збоку. Так я довго спостерігав за рухом мого фізика, який робив без опори, без ґрунту під ногами багато дослідів. Описати їх треба для цього цілу книгу. Проспали годин вісім. Ставало тепліше. Сонце піднялося вище і пекло навіть слабше, захоплюючи меншу поверхню тіла, але ґрунт нагрівся і вже не обдавав холодом. Загалом. Дія сонця та ґрунту була тепла, майже гаряча. Пора було, однак, вжити запобіжних заходів, оскільки нам ставало ясним, що ще до настання полудня ми повинні засмажитись. Як же бути, ми мали різні плани. Кілька днів можна прожити в льоху, але не можна ручитися, що ввечері, тобто годині через 250, спека не проникне туди, бо льох недостатньо глибокий. Крім того, ми скучимо за відсутності будь-яких зручностей і в закритому просторі. Припустимо, терпіти нудьгу і незручності легше, ніж смажитися. Але чи не краще вибрати глибину ущелену? Заберемося туди і проведемо там у приємній прохолоді решту дня та частину ночі. Це набагато веселіше та поетичніше. А то, льох, заженеш людину потреба в таке місце. Отже. Ущелена. Чим сильніше буде сонце пекти, тим нижче ми спускатимемося. Втім, достатньо глибини кількох сажнів. Захопимо парасольки, провізію у закупорених ящиках та бочках, на плечі накинемо шуби, які нам можуть стати в нагоді і при зайвому теплі, і при зайвому холоді, причому вони не обтяжать тут плечі. Минуло ще кілька годин, протягом яких ми встигли поїсти. Відпочити і поговорити ще про гімнастику на місяці і про те, які дива могли б зробити тут земні акробати. Зволікати більше не можна було, спека стояла пекельна, принаймні зовні, в місцях освітлених кам'яний ґрунт троє зажарювався до того, що довелося підв'язати під чоботи досить товсті дерев'яні дощечки. По хапцям ми кидали скляний і глиняний посуд, але він не розбивався такий слабкий був тягар. Мало не забув сказати про долю нашого коня, занесеного сюди разом із нами. Це нещасна тварина, коли ми хотіли його запрягти в воз, якось вирвалося з рук і спочатку помчало швидше за вітер, перекидаючись і забиваючись, потім, не зрозумівши сили інерції і не встигнувши обігнути кам'яну брилу, що зустрілася на шляху, розбилося об неї вщент. М'ясо та кров спочатку замерзли, а потім висохли. До речі, сказати і про мухів. Вони не могли літати, а тільки стрибали, принаймні на піваршина. Отже, захопивши все необхідне, з величезним тягарем на плечах, що нас чимало потішило, бо все здавалося порожнім і тонким, що ми не несли, і, зачинивши двері, вікна та віконниці будинку, щоб він менше розе жарився і постраждав від високої температури, ми вирушили шукати відповідну чи печеру. Під час пошуків нас вражали різкі зміни температури, місця, які давно освітлені сонцем, обдавали жаром розпеченої печі, ми намагалися їх швидше оминути, і освіжалися і відпочивали десь у тіні, що кидається великим каменем чи скелею, і до того освіжалися, що якби зволікали, то з користю могли б використати справу шуби. Але й ці місця взагалі не надійні. Сонце має перейти на інший бік та висвітлити місце, де були тінь та холод. Ми знали це й шукали ущелину, де сонце хоч і світитиме, але на короткий час і не встигне роязе жарити каміння. Ось і ущелина зі стінами майже вертикальними. Видно тільки початок стін, воно чорне і є бездонним. Ми обійшли тіснину і знайшли туди пологий спуск, який, мабуть, провадив у пекло. Кілька кроків робимо благополучно, але темрява згустилася. І попереду нічого не було видно, йти далі здавалося жахливим та й ризикованим. Ми згадали, що захопили електричну лампу, свічки ж і смолоскипи тут неможливі. Засяяло світло і миттєво висвітлило ущелину сажнів у двадцять глибиною, спуск виявився зручним. Ось тобі й бездонна ущелина, ось тобі й пекло. Нас розчарувала подібна мізерність. Темрява його, по перше, пояснюється тим, що воно лежить у тіні і внаслідок його вузькості та глибини промені від освітлених околиць та високих гір не проникають туди, по-друге, тим, що воно не висвітлюється зверху атмосферою, що було б на землі, де не можна тому в жодному колодязі зустріти таку сильну темряву. У міру того, як ми опускалися, хапаючись іноді за стіни, температура знижувалася, але менше 15 градусів за Цельсієм не було. Видно, це середня температура тієї широти, на якій ми знаходилися. Вибираємо зручне, рівне містечко, підстилаємо шуби та розташовуємося комфортно. Але що ж це? Чи не настала ніч? Затуливши лампу рукою, ми дивимося на шматок темного неба та на численні зірки, що сяють досить яскраво над нашими головами. Однак хронометр показує, що часу пройшло небагато, а сонце не могло раптово закотитися. Ох, незграбний рух і лампа розбита, хоча вугільна смужка продовжує світитися навіть сильніше, якби це було на землі, вона зараз же згасла б, згорівши в повітрі. Я з цікавістю торкаюся її, вона ламається, і все поринає у темряву. Ми не бачимо один одного, тільки на висоті краю ущелини трохи помітні, та довга вузька смуга чорного склепіння засвітилася ще більшою кількістю зірок. Не віриться, що день у розпалі. Я не можу старпіти, на силу відшукую запасну лампу, замикаю електричний струм і йду вгору. Світліше і тепліше. Світло засліпило мене, електрична лампа ніби згасла. Так, день і сонце, і тіні там же. Жарко. Швидше назад. Чотири. Від нічого робити ми спали, як бабаки. Нора наша не нагрівалася. Іноді ми виходили з неї, шукали тінисте містечко і спостерігали протягом сонця, зірок, планет і нашого великого місяця, який, за порівняльною величиною з вашим жалюгідним місяцем, був те саме, що яблуко щодо вишні. Сонце рухалося майже на рівні із зірками, і лише ледь помітно від них відставало, що й із землі помічається. Місяць стояв зовсім нерухомо і не був видно ущелини, про що ми дуже тужили. Тому що з темряви ми могли б спостерігати його з таким самим успіхом, як уночі, до якої було ще далеко. Даремно ми не вибрали іншої ущелини, з якої можна було б бачити місяць, але тепер уже пізно. Наближався опівдні, тіні перестали корочити місяць мав вигляд вузького серпа, що все більше бліднев у міру наближення до нього сонця. Місяць яблуко. Сонце, вишня, не зайшла б вишня за яблуко. Не сталося б сонячного затемнення. На місяці воно становить часте та грандіозне явище, на землі воно рідко і мізерно, цятка тіні, мало не з шпилькову голівку, а іноді і в кілька верст довжини, але що це, як не шпилькова голівка в порівнянні з величиною землі, описує смугу на планеті, переходячи в сприятливому випадку з міста у місто та перебуваючи в кожному з них кілька хвилин. Тут же тінь покриває або весь місяць. Або в більшості випадків значну частину його поверхні, так що повна темрява триває цілий годинник. Серп став ще й поряд із сонцем ледь помітний. Серп зовсім став не видно. Ми вилізли з ущелини та дивилися на сонце через темне скло. Ось ніби хтось з одного боку світила, приплюснув невидимим гігантським пальцем його масу, що світилося. Ось уже видно лише половину сонця. Нарешті зникла остання його частка, і все занурилося в темряву. Набігла і прикрила нас величезна тінь. Але сліпота швидко зникає, ми бачимо місяць та безліч зірок. Це не той місяць, серп цей має форму темного кола, охопленого чудовим бахряним сяйвом, особливо яскравим, хоч і блідим з того боку, де зник залишок сонця. Так, я бачу кольори зорі, якими ми колись милувалися з землі. І околиці залиті багрянцем, ніби кров'ю. Тисячі людей дивляться неозброєними очима і через шибки на нас, спостерігаючи повне місячне затемнення. Рідні очі. Чи бачите ви нас? Поки ми тут сумували, червоний вінок ставав рівномірнішим і красивішим. Ось він дорівнює по всьому колу місяця це середина затемнення. Ось одна сторона його, протилежна тій. Де сховалося сонце, зблідла і посвітлішала. Ось вона робиться все блискуче і набуває вигляду діаманта, вставленого в червоний перстень. Діамант перетворився на шматочок сонця, і вінець невидимий. Ніч переходить на день, і заціпеніння наше пропадає, колишня картина постала перед очима. Ми заговорили жваво. Я говорив ми обирали тінисте містечко і робили спостереження. Але ви можете запитати, як з тінистого містечка ви спостерігали сонце. Я відповім, не всі тінисті місця холодні і не всі освітлені місця роезе жарені. Справді, температура ґрунту залежить від того, головним чином, скільки часу сонце нагрівало це місце. Є простори, тільки кілька годин тому освітлені сонцем і колишні до того часу тіні. Зрозуміло, температура їх не тільки не могла бути високою. Але вона навіть занадто низька. Тільки інколи їх не буває під рукою, і перш ніж їх знайдеш і дійдеш до них, поряд пропечешся, не врятує і парасольку. Заради зручності та частково моціону ми, помітивши безліч каменів у нашій щілині, вирішили ті з них, які ще не встигли нахрітися, натягнути в достатній кількості назовні, щоб застелити ними деяку відкриту з усіх боків площу і тим самим захистити свої тіла від спеки. Сказано, зроблено. Таким чином, ми завжди могли виходити нагору, сидячи в центрі кам'яних куб, урочисто робити спостереження. Каміння могло прогрітися. Можемо натягнути нових, благо, їх тут унизу багато, в силах, у шестеренах місяцем, також нестачі бути не може. Це ми зробили вже після сонячного затемнення, на яке навіть і не чекали з упевненістю. Крім цієї справи, Відразу після затемнення ми зайнялися визначенням широти тієї місцевості місяця, на якій ми знаходилися, що було зробити неважко, маючи на увазі епоху рівнодення, вона видно з затемнення, що сталося, і висоту сонця. Таким чином, широта місця опинилася в 40 градусів північної широти, і ми не знаходилися, отже, на екваторі місяця. Отже, минув полудень, сім земних діб зі сходу сонця, чого ми не були свідками. Справді, хронометр показує, що час нашого перебування на місяці дорівнює п'яти земним дням. Отже, ми з'явилися на місяць рано вранці, о 48-й годині. Це пояснює, чому ми, прокинувшись, знайшли ґрунт дуже холодним, він не встиг нагрітися, будучи страшно охолоджений попередньою тривалою п'ятнадцятиденною ніччю. Ми спали і прокидалися і щоразу бачили над собою нові зірки. Це той самий знайомий землі візерунок, ті самі зірки, тільки вузька дірка, в якій ми поміщалися, не дозволяла зараз бачити велику їх кількість, та не мерехтіли вони на чорному полі та текли в 28 разів повільніше. Он здався Юпітер, його супутників можна побачити тут неозброєними очима, і ми спостерігали їх затемнення. Перестав бути видно Юпітер. Викотилася полярна зірка. Бідолашна. Вона не відіграє тут важливу роль. Тільки місяць один ніколи не загляне в нашу ущелину, якщо ми навіть чекатимемо тут тисячу років. Не зайде, бо він завжди нерухомий. Його оживити може лише рух наших тіл на цій планеті, тоді він може опуститися, піднятися і закотитися. До цього питання ми повернемося. Не можна спати. Ми почали будувати плани. Вночі вийдемо з ущелини, але не відразу після заходу сонця, коли ґрунт роезе жарений до крайнього майже ступеня, а через кілька десятків годин відвідаємо і нашу оселю, щось там робиться. Чи не напророкувало сонце. Потім пов'язуємо при місячному освітленні насолодимося видом місцевого місяця. Досі ми бачили його схожим на білу хмарку, вночі ж побачимо у всій красі. У всьому блиску і з усіх боків, тому що він швидко крутиться і сам себе покаже не більше, ніж у 24 години, тобто в незначну частину місячної доби. Наш великий місяць, земля, має фази, як і місяць, на яку ми раніше дивилися здалеку з мріливою цікавістю. Для нашої місцевості о півдні буває новомісяч, або новоземлі, при заході сонця, перша чверть, опівночі, повномісяць, при сході, остання чверть. Ми знаходимося в місцевості, де ночі і навіть дні завжди місячні. Це непогано, але тільки до тих пір, поки ми існуємо в півкулі, видно з землі, але коли ми переходимо в іншу півкулю, не видно з землі, то відразу ж втрачаємо нічне освітлення. Позбавляємося доти, поки перебуваємо в цій нещасній і водночас такій таємничій півкулі. Таємниче воно для землі, тому що земля його ніколи не бачить. І тому вчених дуже інтригує, нещасне воно тому, що його мешканці буде вони там їсти, позбавлені нічного світила та чудового видовища. Справді, чи є на місяці жителі? Які вони? Чи схожі на нас? Досі ми їх не зустрічали, та й досить важко було зустріти, оскільки ми сиділи мало не на одному місці і займалися набагато гімнастикою, ніж селенографією. Особливо цікава та невідома половина. Чорні небеса, якої ночами вічно вкриті масою зірок, переважно дрібних, телескопічних, оскільки ніжне сяйво їх руйнується багаторазовими заломленнями атмосфери і заглушується грубим світлом величезного місяця. Чи немає там поглиблення, в якому можуть накопичитись гази, рідини та місячне населення? Такий зміст наших розмов, у яких ми проводили час, чекаючи ночі та заходу сонця. На нього ми чекали також з нетерпінням. Було не дуже нудно. Не забули і про досліди з дерев'яною олією, про яку заздалегідь говорив фізик. Справа в тому, що нам вдавалося отримати краплі величезних розмірів. Так, краплі олії з горизонтальної площини під час падіння досягали величини яблука. Краплі з вістря були набагато менші, через отвори масло витікало вдвічі з половиною повільніше, ніж землі за однакових умов. Явлення волосності виявлялися на місяці з ушестеренною силою. Так, масло по краях судини піднімалося над середнім рівнем разів на шість сильніше. У маленькій чарці олія мала форму майже сферичну, вдавлену. Не забували ми й про свою грішну утробу. Через кожні 6-10 годин підкріплювали себе їжею та питтям. З нами був самовар із щільно пригвинченою кришкою. І ми часто попивали настій китайської трави. Звичайно, ставити його звичайним чином не доводилося, так як для горіння вугілля і скіпки необхідне повітря, ми просто виносили його на сонце і обкладали дрібними камінцями, що особливо розежарювалися. Встигав він, жваво, не закипаючи. Гаряча вода вирвалася з силою з відкритого крана, що спонукалася до того тиску пари, неврівноваженим тяжкістю атмосфери. Такий чай пити було не дуже приємно, через можливість жорстоко обваритися, бо вода розліталася на всі боки, як порох, що вибухав. Тому ми, клавши заздалегідь чай у самовар, давали йому спочатку сильно нахрітися, потім чекали, поки він, звільнений від гарячого каміння, охолоне і, нарешті, пили готовий чай, не обпалюючи губ. Але й цей, порівняно холодний, Чай вирвався з помітною силою і слабо кипів у склянках і в роті, подібно до сельтерської води. П'яте. Скоро захід сонця. Ми дивилися, як сонце торкнулося вершини однієї гори. На землі ми дивилися б на це явище простими очима. Тут це неможливо, бо тут немає ні атмосфери, ні пари води, внаслідок чого сонце анітрохи не втратило ні своєї синюватості, ні своєї теплової та світлової сили. Подивитися на нього без темного скла можна було тільки миттю. Це не те, що наше багряне і слабке при заході сонця і сході сонця. Воно поринало, але повільно. Ось уже від першого його дотику до минуло півгодини, а половина його ще не зникла. У Петербурзі чи Москві час заходу сонця трохи більше трьох, п'яти хвилин, у тропічних країнах воно близько двох хвилин, і лише на полюсі воно може тривати кілька годин. Нарешті за горами згасла остання частка сонця, що здавалася яскравою зіркою. Але зорі немає. Замість зорі ми бачимо навколо себе безліч вершингір, що світяться досить яскравим відбитим світлом та інших піднесених частин околиці. Цього світла цілком достатньо, щоб не потонути в темряві протягом багатьох годин, якби навіть і не було місяця. Одна віддалена вершина, як ліхтар. Світилося протягом 30 годин. Але й вона згасла. Нам світив лише місяць і зірки, адже світлова сила зірок мізерна. Відразу після заходу сонця і навіть через деякий час відбите сонячне світло переважало над свіченням місяця. Тепер же, коли згас останній кону згори місяць панночі, запанував над місяцем. Обернемо до нього наш погляд. Поверхня його раз на 15 більше за поверхню земного місяця, який був перед цим, як я вже казав, теж, що вишня перед яблуком. Сила світла його раз на 50-60 перевищує світло знайомого нам місяця. Без напруги можна було читати, здавалося, не ніч це, а якийсь фантастичний день. Його сяйво, без особливих екранів, не дозволяло бачити ні зодіакальне світло, ні зіркову дрібницю. Який вид? Здрастуйте, земле. Наші серця билися тяжко, чи то гірко, чи то солодко. Спогади вривалися в душу. Яка була мила тепер і таємнича ця раніше сварена і вульгарна земля? Бачимо її, мов картину, закриту блакитним склом. Це скло повітряний океан землі. Бачимо Африку та частину Азії, Сахару, Гобі, Аравію. Країни без дощів та без хмарного неба. На вас немає плям, ви завжди відкриті для поглядів селеніто. Тільки при повертанні планети навколо осі несуть нею ці пустелі. Білі безформні клаптики та смуги це хмари. Суша здавалася брудно-жовтою або брудно-зеленою. Моря та океани темні, але відтінки їх різні, що залежить, ймовірно, від ступеня їхнього хвилювання та спокою. Ось там, можливо, на гребенях хвиль грають баранці, так море білувате. Води подекуди покриті хмарами, але не всі хмари білі, хоча сірих мало, мабуть, вони закриті верхніми світлими шарами, що складаються з криженого кристалічного пилу. Два діаметральні кінці планети особливо блищали це полярні сніги та льоди. Північна білизна була чистішою і мала більшу поверхню, ніж південна. Якби хмари не рухалися, їх важко було б відрізнити від снігу. Втім, сніги здебільшого лежать глибше в повітряному океані, і тому блакитний колір, що їх покриває, темніший, ніж це ж забарвлення біля хмар. Снігові блискітки невеликої величини ми бачимо росіяними по всій планеті і навіть на екваторі це вершини гір, іноді настільки високі, що навіть у тропічних країнах з них ніколи не сходить снігова шапка. Це Альпи блищать. Це кавказькі вершини, це Гімалайський хребет. Снігові плями постійніші, ніж хмарні, але й вони, снігові, змінюються, зникають і знову з'являються спори з року. У телескоп можна було розібрати всі подробиці. Помилувалися ми. Була перша чверть, темна половина землі освітлена слабким місяцем. Відрізнялася з великими труднощами і була далеко темніша темної, попелястої, частини місяця, видимої із землі. Нам захотілося їсти. Але перш ніж зійти в ущелину, ми побажали дізнатися, чи дуже ще гарячий ґрунт. Сходимо з влаштованої нами кам'яної настилки, що вже кілька разів відновлюється, і опиняємось у неможливо натопленій лазні. Жар швидко проникає через підошви. Поспішно ретуємося, не скоро ще охолоне ґрунт. Ми обідаємо в ущелину, краї якої тепер не світяться, але зірок видно безліч. За кожні дві-три години ми виходили і спостерігали місяць землю. Ми могли б оглянути її цілу годину о двадцятій, якби цьому не заважала хмарність вашої планети. З деяких місць хмари вперто не сходили і виводили нас з терпіння, хоча ми й сподівалися їх побачити. І справді, ми їх спостерігали, як там виступало відро. П'ять днів ми ховалися в надрах місяця, і якщо виходили, то найближчими місцями і на короткий час. Ґрунт остигав і до кінця п'ятої доби поза мному, або до середини ночі, по місячному, настільки охолонуло, що ми зважилися зробити свою подорож місяцем її долами і горами. У жодному низькому місці ми, власне, і не були. Ці темні. Великі і низькі простори місяця прийнято називати морями, хоча дуже неправильно, оскільки там присутність води не виявлено. Чи не знайдемо ми в цих морях і ще нижчих місцях слідів нептунічної діяльності, слідів води, повітря та органічного життя, на думку деяких учених, які вже давно зникли на місяці? Є припущення, що все це колись на ній було, якщо й тепер не є десь у щелинах і прірвах були вода і повітря. Але всмокталися, поглинулися з плином століть її ґрунтом, що заєднався з ними хімічно, були й організми, якась рослинність нескладного порядку, якісь раковини, бо де вода і повітря, там і пліснява, а пліснява, початок органічного життя, принаймні нижчого. Щодо мого приятеля фізика, то він думає і має на те підставу, що на місяці ніколи не було ні життя, ні води, ні повітря. Якщо й була вода, якщо й було повітря, то за такої високої температури, за якої ніяке органічне життя неможливе. Нехай пробачать мені читачі, що я висловлюю тут особистий погляд мого друга фізика, ані не недоведений. Ось коли здійснимо кругосвітню подорож, тоді і видно буде, хто має рацію. Отже, захопивши вантажі, які значно полегшилися через велику кількість заїденого та випитого, Залишаємо гостинну ущелину, і по місяцю, що стояв на тому самому місці чорного склепіння, прямуємо до житла, яке невдовзі і відшукуємо. Дерев'яні вікониці та інші частини будинку та служб, виготовлені з того ж матеріалу, схильні до тривалої дії сонця, розклалися і обвуглилися з поверхні. На дворі ми знайшли уламки розірваної тиском пари бочки з водою, яку, закупоривши, необережно залишили на сонячному припіку. Слідів води, звичайно, не було, вона зникла без залишку. Біля ганку знайшли уламки скла, це від ліхтаря, оправа якого була зроблена з легкоплавкого металу, зрозуміло, вона розплавилася і шибки полетіли вниз. У будинку ми знайшли менше пошкоджень, товсті муровані стіни захистили. У льоху все вивелося цілесенько. Забравши з льоху необхідне, щоб не померти від спраги та голоду. Ми вирушили у тривалу подорож до полюса місяця та в іншу таємничу півкулю, не бачену ще жодним з людей. Чи не бігти нам за сонцем на захід, запропонував фізик, потроху схиляючись до одного з полюсів. Тоді ми можемо зараз убити двох зайців перший заєць, досягнення полюса та безмісячної півкулі, другий заєць уникнення надмірного холоду, оскільки, якщо не відстанемо від сонця, бігтимемо по місцях, які сонце нагріває певний час. Отже, по місцях з незмінною температурою. Ми можемо навіть довільно, при необхідності, змінювати температуру, переганяючи сонце, ми її підвищуватимемо, відстаючи, знижуватимемо. Особливо це добре, маючи на увазі, що ми наблизимося до полюса, середня температура якого низька. Та повно, чи це можливо. Помітив я дивні теорії фізика цілком можливо, відповів він. Візьми тільки до уваги легкість бігу на місяці та повільний рух, видимий сонця. Справді, найбільше місячне коло має 1010 верст протягом. Це протягом треба пробігти, щоб не відстати від сонця в 30 діб або 700 годин, висловлюючись земною мовою. Отже, за годину потрібно пробігти 14,5 верст. На місяці 14 верст за годину. Вигукнув я, дивлюся на це число не інакше, як із невагою. Ну, ось бачиш. Жартома пробіжимо вдвічі більше, продовжував я, пригадуючи наші взаємні гімнастичні вправи. І тоді можна через кожні 12 годину стільки ж спати. Інші паралелі, пояснював фізик, що ближче до полюса, то менше, а оскільки ми прямуємо саме через цей пункт, то можемо бігти, не відстаючи від сонця. Поступово з меншою швидкістю. Однак холод полярних країн не дозволить цього зробити, у міру наближення до полюса ми повинні, щоб не замерзнути, наблизитися до сонця, тобто бігти по місцях, хоч і полярним, але схильним до більш тривалого освітлення сонцем. Полярне сонце стоїть невисоко над горизонтом, і тому нагрівання ґрунту незрівняно слабше, так що навіть при самому заході сонця ґрунт тільки тепла. Чим ближче до полюса, Тим ближче ми маємо бути до заходу сонця, заради можливої сталості температури. На захід, на захід ковзимо, як тіні, як привиди, безшумно торкаючись ногами приємно зігріваючого ґрунту. Місяць майже округлився і світив тому дуже яскраво, представляючи чарівну картину, прикриту блакитним склом, товщина якого ніби зростає до країв, оскільки чим ближче до них, тим воно темніше. По краях не можна розібрати ні суші, ні води, ні форм хмар. Тепер ми бачимо півкулю багату сушею за 12-ту годину, навпаки, багату на воду, майже один тихий океан, він погано відбиває промені сонця і тому, якби не хмари та люди, що сильно світяться, місяць не був би такий яскравий, як зараз. Легко збігаємо на височини і ще легше збігаємо з них. Зрідка поринаємо в тінь. З якої видно більше зірок, поки що зустрічаються лише невеликі пагорби. Але й найвищі гори не становитимуть перешкоди, тому що тут температура місця не залежить від його висоти, вершини гір так само теплі та вільні від снігу, як і низькі долини. Нерівні простори, уступи, провалля на місяці не страшні. Нерівні місця та прірви, що досягають 10-15 сажнів ширини, ми перестрибуємо. А якщо вони дуже великі і недоступні, то намагаємося обіжняти їх стороною або ліпимося по крутості і уступам за допомогою тонких мотузок, гострих палець з гачками та колючих підошу. Пригадайте, наш малий тягар, який не потребує підтримки нас канатів, і вам усе буде зрозуміло. Чому ми не біжимо до екватора? Ми ж там не були. зауважив я. Нічого не заважає нам бігти туди, погодився фізик. І ми відразу змінили наш курс. Бігли ми надто швидко, і тому ґрунт ставав все теплішим, нарешті бігти ставало неможливо від спеки, бо ми потрапили в місця нагріті сонцем. Що буде? спитав я, якщо ми бігтимемо, незважаючи ні на який жар з цією швидкістю і тим самим напрямом на захід. Днів, поза мному, через сім таких перегонів ми побачили б спочатку освітлені сонцем вершини гір. А потім і саме сонце, що сходить на заході. Невже сонце зійшло б там, де воно зазвичай заходить? засумнівався я. Так, це вірно, і якби ми були казкові саламандри, застраховані від вогню, ми могли б на власні очі переконатися в цьому явищі, що ж сонце тільки здасться і знову сховається, чи підніматиметься звичайним порядком. Доки ми біжимо, покладемо. По Екватору зі швидкістю, що перевищує 14 з половиною верст, доти сонце рухатиметься від заходу на схід, де й зайде, але варто нам тільки зупинитися, як воно одразу ж рухатиметься звичайним порядком, піднесене насильно із заходу, знову зануриться за обрій. А що, коли ми не бігтимемо ні швидше, ні тихіше 14 з половиною верст за годину, що тоді станеться? спитав я. Тоді сонце, як за часів Ісуса навина? Зупиниться в небесах, і день чи ніч ніколи не скінчиться. Чи можна й на землі всі ці штуки зробити? Чіплявся я до фізика. Можна, якщо ти тільки можеш бігти, їхати чи летіти на землі зі швидкістю до 1540 верст на годину і більше. Як у 15 разів скоріше бурі чи урагану. Ну, за це я не беруся, тобто забув, не взявся б. Отож. Що тут можливо, навіть легко, то он на тій землі фізик показав пальцем на місяць зовсім немислимо. Так ми міркували, сівши на камені, бо тікати було неможливо від спеки, про що я вже говорив. Стомлені, ми незабаром заснули. Нас розбудила значна свіжість. Баді розхопившись і пристрибуючи на п'ять аршин, знову побігли ми на захід, схиляючись до екватора. Ви пам'ятаєте? Ми визначили широту нашої хатини 40 градусів, тому до екватора залишалася порядна відстань. Але не рахуйте, будь ласка, градус широти на місяці такої ж довжини, як і на землі. Не забувайте, що величина місяця відноситься до величини землі, як вишня до яблука, градус місячної широти тому не більше 30 верст, тоді як земний 104 версти. Про наближення до екватора ми, між іншим, Переконувалися тим, що температура глибоких ущелин, що становлять середню температуру, поступово підвищувалася і, досягнувши висоти паєте 10 градусів переоміру, зупинилася на цій величині, потім навіть почала зменшуватися, що вказувало на перехід в іншу півкулю. Точніше, своє становище ми визначали астрономічно. Але перш ніж ми перейшли екватор, ми зустріли багато гір і сухих морів. Форма місячних гір чудово відома земним мешканцям це переважно кругла гора зологовиною посередині. Котловина ж не завжди порожня, не завжди виявляється кратером новітнім, у середині його іноді височіче ціла гора і знову з поглибленням, яке виявляється кратером новішим, але рідко діючим, з червоною всередині, на самому дні його плавою. Чи не вулканиці в минулий час викинули камені, що досить часто знаходилися нами? Інше їхнє походження мені не зрозуміле. Ми навмисно з цікавості пробігали повз вулкани по самому їхньому краю, і, заглядаючи всередину кратерів, двічі бачили лаву, що сяяла і переливалася хвилями. Одного разу осторонь навіть помітили над вершиною однієї гори величезний і високий сніп світла, що складається, мабуть, із великої кількості роезе жарених до свідчення каміння, струс від падіння їх досяг і наших легких тутніх. Чи через брак кисню на місяці або внаслідок інших причин, тільки нам траплялися неокислені метали та мінерали, найчастіше алюміній. Низькі та рівні простори, сухі моря в інших місцях, всупереч переконанням фізика, були покриті явними, хоч і жалюгідними слідами нептунічної діяльності. Ми любили такі, дещо запилені від дотику ніг низовини, але ми так швидко бігли, що пил залишався позаду і відразу ж ліг. Бо його не піднімав вітер і не сипав нею нам в очі та ніс. Ми любили їх тому, що набивали п'яти по кам'янистих місцях, і вони заміняли нам м'які килими чи траву. Ускладнювати біг цей наносний шар не міг через його малу товщину, що не перевищує декількох дюймів або ліній. Фізик показав мені вдалечень рукою, і я побачив з правого боку якби багаття, що розбризкує по всіх напрямках червоні іскри. Останні описували гарні дуги. За згодою робомогак, щоб пояснити причину цього явища. Коли ми прибігли до місця, то побачили розкидані шматки більш-менш роезежареного заліза. Маленькі шматки вже встигли охолонути, великі ще були червоні. Це метеорне залізо, сказав фізик, взявши до рук один із охолілих шматків аероліту. Такі ж шматки падають і на землю, вів далі він. Я не раз бачив їх у музеях. Неправильна тільки назва цього небесного каміння, або, точніше, тел. Особливо ця назва не застосовується тут, на місяці, де немає атмосфери. Вони і не бувають тут видно доти, доки не вдаряться об гранітний ґрунт і не жаряться внаслідок перетворення роботи їх руху на тепло. На землі ж вони помітні при майже вступі в атмосферу, так як роезе жарюються ще в ній через стартя про повітря. Перебігши екватор, ми знову вирішили ухилитися до північного полюса. Дивними були скелі та купи каміння. Їхні форми та положення були досить сміливими. Нічого подібного ми не бачили на землі. Якби переставити їх туди, тобто на вашу планету, вони неминуче б зі страшним гуркотом упали. Тут же їх химерні форми пояснюються малою вагою, яка не може їх повалити. Ми емчали і мчали. Дедалі більше наближаючись до полюса. Температура в ущелинах все знижувалася. На поверхні ж ми не відчували цього, тому що поступово наганяли сонце. Скоро ми мали побачити чудовий схід його на заході. Ми бігли не швидко, не було потреби. Для сну вже не спускалися в ущелини, бо не хотіли холоду, а прямо відпочивали та їли, де зупинялися. Засипали і на ходу. Вдаючись до безладних мрій, дивуватися цьому не слід, знаючи, що й на землі такі факти спостерігаються, тим більше вони можливі тут, де стояти те саме, що в нас, лежати що до тяжкості кажучи. Шосте. Місяць опускався все нижче, висвітлюючи нас і місячні ландшафти то слабшість, то сильніші, дивлячись по тому, якою стороною до нас звертався водною чи ґрунтовою, чи по тому, якою мірою його атмосфера була насичена хмарами? Настав і такий час, коли він торкнувся горизонту і став за нього заходити, це означало, що ми досягли іншої півкулі, невидимої із землі. Години через чотири він зовсім зник, і ми бачили лише кілька освітлених ним вершин. Але й вони згасли. Морок був чудовий. Зірок, безодня. Тільки в порядний телескоп можна із землі їх стільки бачити. Неприємна, однак, їхня безжиттєвість, нерухомість далека від нерухомості блакитного неба тропічних країн. І чорне тло важке, що це далеко так сильно світить. За півгодини дізнаємося, що це верхівки гори. Засяяли ще й такі самі верхівки. Доводиться вибігати на гору. Половина її світиться. Там сонце. Але поки ми збігли на неї, вона вже встигла поринути у темряву, і сонця з неї не було видно. Очевидно, це місцевість заходу сонця. Припустилися якнайшвидше. Летимо, як стріли, випущені з лука. Могли б не поспішати так, все одно побачили сонце, що сходить на заході, якби бігли і зі швидкістю 5 верст на годину, тобто не бігли, який це біг. А йшли. Ні, не можна не поспішати. І ось про диво. Заблищала висхідна зірка на заході. Розмір її швидко збільшувався. Видно цілий відрізок сонця. Все сонце. Воно піднімається, відокремлюється від горизонту вище та вище. І все це тільки для нас, що біжать, вершини ж гір, що залишаються позаду нас. Тухнуть одна за одною. Якби не дивитися на ці тіні, що не рухаються, ілюзія була б повна. Досить втомилися. Жартівливо вигукнув фізик, звертаючись до сонця. Можеш вирушити на спокій. Ми вмостилися і чекали того моменту, коли сонце, заходячи звичайним порядком, зникне з очей. Скінчена комедія. Ми покрутилися і заснули міцним сном. Коли прокинулися, то знову, але не поспішаючи, тільки заради тепла і світла, нагнали сонце і вже не випускали його з поля зору. Воно то піднімалося, то опускалося, але завжди було на небі і не переставало нас зігрівати. Засинали ми сонце було досить високо, прокидалися, каналія сонце робило намір зайти, але ми вчасно приборкували його і змушували знову підніматися. Наближаємось до полюса. Сонце так низько, і тіні такі величезні, що, перебігаючи їх, ми добряче мерзнемо. Взагалі контраст температур вражаючий. Якесь визначне місце нагрілося до того, що до нього не можна підійти близько. Інші місця, що лежать по 15 і більше діб, мному, у тіні, не можна пробігти, не ризикуючи схопити ревматизм. Не забувайте, що тут сонце, і майже лежачи на горизонті. Нагріває площини каменів, навернених до його променів, анітрохи не слабше, а навіть вдвічі сильніше, ніж земне сонце, що стоїть над самою головою. Звичайно, цього не може бути в полярних країнах Землі, тому що сила сонячних променів, по-перше, майже поглинається товщою атмосферою, по-друге, вона у вас не так уперто світить і на полюсі кожні 24 години світло і сонце обходять камінь навколо, хоч і не випускають його з уваги. Ви скажете, а теплопровідність? Чи має тепло каміння, чи гори йти в холодний і кам'яний ґрунт? Іноді, відповів я, воно йде, коли гора становить одне ціле з материком, але безліч брил граніту просто, незважаючи на свою величину, кинуто і торкається ґрунту або іншої брили трьома-чотирма точками. Через ці точки тепло йде дуже повільно, краще сказати, непомітно. І ось маса нагрівається і нагрівається. Утруднювали нас, втім, не камені ці, а дуже охолоджені і лежачі в тіні долини. Вони заважали наближенню нашому до полюса, бо чим ближче до нього, тим тіністі простори ширші і непрохідніші. Ще будь тут пори року більш помітні, бо їх тут майже немає, влітку сонце на полюсі і не піднімається вище 5 градусів, тоді як на землі це підняття ВП ятеро більше. Та й коли ми дочекаємось літа, яке, мабуть, і дозволить з гріхом навпіл досягти полюса. Отже, просуваючись по тому ж напрямку за сонцем і роблячи коло, або, вірніше, спіраль на місяці знову віддаляємося від цього замороженого місцями пункту, з накиданим гарячим камінням. Ми не хотіли ні морозитися, ні обпалюватися, віддаляємось і віддаляємось. Все спекотніше і спекотніше. Примушені втратити сонце. Вимушені відстати від нього, щоб не засмажитись. Біжимо в темряві, спочатку прикрашеній трохи світлими вершинами гірських хребтів. Але їх уже нема. Бігти легше, багато заїдено та випито. Скоро здасться місяць, який ми змусили рухатися. Ось він. Вітаємо тебе, дорога земле. Не жартома ми їй зраділи. Ще б пробути стільки часу у розлуці. Багато іще протікало годинника. Хоча ці місця й гори ніколи нами не бачені, але вони не приваблюють нашої цікавості і здаються одноманітними. Все набридло, всі ці чудеса. Серце щемить, серце болить. Вигляд прекрасної, але недоступної землі лише розбещує біль спогадів, виразки незворотних втрат. Швидше хоч би досягти житла. Сну немає. Але й там, у житлі, що нас чекає. Знайомі, але не живі предмети здатні ще більше вколоти і вразити серце. Звідки піднялася ця туга? Ми колись її майже не знали. Чи не заступав її тоді інтерес навколишнього, не встиг ще прискучити, інтересно новизни. Скоріше до житла, щоб хоч не бачити цих мертвих зірок та жалобного неба. Житло, мабуть, близько. Воно тут, астрономічно ми це встановили, але, незважаючи на безперечні вказівки, не тільки не знаходимо знайомого двору, а навіть не впізнаємо жодного виду, жодної гори, які мають бути нам відомі. Ходимо та шукаємо туди та сюди. Нема ніде. У розпачі сідаємо та засинаємо. Нас пробуджує холод. Підкріплюємо себе їжею, якою вже трохи лишилося. Доводиться рятуватися від холоду втечею. Як на зло, не трапляється жодної відповідної тріщини, де ми могли б сховатися від холоду. Знову бігти за сонцем. Бігти подібно до рабів, прикутих до колісниці. Бігти вічно. О, далеко не завжди. Залишилася лише одна порція їжі. Що тоді? Заїдено порція, остання порція. Сон смежив наші очі. Холод змусив нас по-братськи притиснутися один до одного. І куди поділися ці ущелини, що траплялися тоді, коли вони не були потрібні? Недовго ми спали, холод, ще сильніший, пробудив нас безцеремонний та нещадний. Не дав і три години проспати, не дав виспатися. Без есилі, ослаблені тугою, голодом і холодом, що насувався, ми не могли бігти з колишньою швидкістю. Ми замерзали. Сон хилив то мене, і фізик утримував друга, то його самого, і я утримував від сну, від смертельного сну, фізика, що навчив мене зрозуміти значення цього жахливого, останнього присипання. Ми підтримували та зміцнювали один одного. Нам не приходила, як я тепер нагадую, навіть думка залишити один одного і віддалити годину смерті. Фізик засинав і марив про землю, я обіймав його тіло, намагаючись зігріти. Спокусливі мрії, про тепле ліжко, про вогник каміна, про їжу та вино опанували мною. Мене оточують домашні. Ходять за мною, шкодують. Піднімають. Мрії, мрії, синє небо, сніг на сусідніх дахах. Пролетів птах. Особи, обличчя знайомі. Лікар. Що він каже? Летаргія. Тривалий сон, небезпечний стан. Значне зменшення увазі, сильно схуд. Нічого. Дихання покращало. Чутливість відновлюється. Небезпека минула. Навколо радісні, хоч і заплакані обличчя. Сказати коротше, я спав болючим сном і тепер прокинувся, ліг на землі і прокинувся на землі, тіло залишалося тут, думка ж полетіла на місяць. Проте я довго марив, питав про фізика, говорив про місяць, дивувався, як потрапили на нього мої друзі. Земне заважав із небесним, то уявляв себе землі, то знову повертався на місяць. Лікар не наказав зі мною сперечатися і мене дратувати. Боялися божевілля. Дуже повільно приходив я до тями і ще повільніше одужував. Нема чого й казати, що фізик дуже здивувався, коли я, одужавши, розповів йому всю цю історію. Він радив мені її записати та трохи доповнити своїми поясненнями. Зміна відносної тяжкості на землі Меркурій. Ми вирушаємо до Маркурія, він добре видно тільки в спекотних країнах, у нас вже дуже рідко, цієї найближчої до сонця планети, яка до нього в два рази ближче до Землі і висвітлюється ним у сімох разів сильніше. Коли я відійшов від місячної поверхні на сотню другу верст і глянув униз, то побачив замість неї золоту чашу, що займала рівно половину неба, вона була поцяткована кухлями і зазубрана. Інша половина неба була чорна. Посипана зірками та прикрашена царственним сонцем. Віддаляючись в одному напрямку, я бачив, як чаша місяць займала все меншу і меншу частину неба, перетворюючись на страву, тарілку, блюдечко, звичайний плоский місяць і, нарешті, на крапку, зірочку. Картина дуже подібна до тієї, яка спостерігалася при віддаленні від землі. У такому вигляді я не втрачав місяць з виду під час шляху. Разом із землею, що представлялася зіркою в тринадцятьох разів яскравішою, при найбільшому видаленні у самого Меркурія, вона світила слабше Венери. Сузір'я і чумацький шлях не змінювали свого вигляду і розташування не тільки на шляху до Меркурія, а й за всією планетною системою від Нептуна, включно, що й назад, тому що вся планетна система, порівняно з міжзоряними відстанями, становить одну точку, куди б я ні мчав, я перебував біля сонця. Щодо зірок я ніби знаходився в одному місці, незважаючи на те, що пролітав мільярди верст. Меркурій був майже в збігу із землею, тобто на одній лінії із землею та сонцем, і на найближчій від неї відстані, і тому цього разу мені довелося промчати якихось 100 мільйонів верст. У міру мого наближення до планети температура все збільшувалася, сонце здавалося ширшим і ширшим. Збільшувалася не температура простору, яке не нагрівалося. Тому що немало речовини, не рахуючи нескінченно розріджений космічний ефір, провідник світла, і було абсолютно теплопрозорим, але нагрівалося моє тіло, яке я іноді захищав екраном. Екран теж нагрівався і теж мене грів своїми темними тепловими променями, але за достатньої відстані від нього, не так сильно. Закрившись ним від гарячих сонячних променів, я чудово бачив зірки на похмурому чорному тлі і блискучу між ними зірку Меркурій, мета моєї подорожі. До якої я значно наблизився. Ось він уже виразно здавався у вигляді крихітного, рогатого місяця, він округлявся і показував мені всі свої фази, коли я кружляв біля нього. Лунка ця робиться все більше, росте на моїх очах відповідно до швидкості мого прагнення до неї, перетворюється на місяць, подібний до земного, на землю, бачену нами з місяця, на блюдо, на величезну срібну чашу, що займає половину неба, видно, хмари, гори. Рідкі та тверді частини планети є на Меркурії. Ця планета, щільність заліза, середня щільність Землі, рівна щільності плавикового шпату, 5,5, у стільки ж вона ближче за землю, тобто в два рази. Доба така сама, сонце в сімох разів більше, світліше та тепліше, тяжкість удвічі менша за Земну, тіло, що вільно падає, в першу секунду падіння не проходить і два метрів. Біля сажня, середня температура становить кілька сотень градусів шість. Усі органічні тіла, перенесені із землі планету, зрозуміло, помирають і розкладаються. Але не думайте тому, що там нема життя. Життя вирує там ключем, населення в сотні разів щільніше, рівномірніше і набагато освіченіше земного. Як же це так? Шість на підставі закону Стефана та припускаючи умови землі. Отримали 176 градусів Цельсія, що заважає локомотиву працювати при 100 градусній температурі навколишнього середовища, що заважає топитися піці, горіти вугіллю і відбуватися безлічі хімічних процесів за таких же умов, що взагалі заважає функціонувати найскладнішим машинам і навіть організмам, якщо вони зроблені з туго плавких речовин і ріден, що не киплять при цій температурі? Я не знаю. Які речовини входять до складу мешканців Маркурія, я тим більше не знаю, які сполуки утворюють ці речовини, знаю тільки, що тканини тварин протидіють високій маркурієвій температурі з таким самим успіхом, як наші тіла, 20-ти градусному теплу. Температура їх власних тіл, особливо великих тварин Маркурія, зрозуміло, ще вища навколишньої температури завдяки процесам травлення, дихання, мислення і т.д. кілька разів. Забувшись, у запалі цікавості опалювався про їхню м'яку і ніжну шкіру. Те саме було і з тубільцями, коли вони стосувалися моїх рук чи обличчя, але вони опалювалися від надмірного, порівняно холоду мого тіла. Морей із води немає на Маркурії, вона становить атмосферу разом з іншими газами та парами. Тільки у верхніх, холодніших її шарах утворюються в нічний час і за сприятливих умов хмари і хмари. Що дозволяються проливним гарячим дощем, що рідко досягає ґрунту, якщо й досягають дрібні краплі цього дощу до землі, то вони негайно звертаються до пар, освіжуючи тубільців та ґрунт. Промисловість і цивілізація їх стоять високо, але вони скаржаться те що, що густа атмосфера заважає швидкому руху їх локомотивів, скаржаться на велику тяжкість, на неможливість мати зносини з іншими світами, на тісноту і скупченість населення. Яке не знає, куди подітися, і поклало давно межу свого розмноження. І всім незадоволені розумні тварюки. Вже, здається, тяжкість їх не образила. Чи гідність це, чи недолік? Іноді гідність, якщо невдоволення існуючим виражає прагнення ідеалу на краще, без порушення любові до ближніх. Чого ж незадоволені меркурити, якщо тяжкість на їхній планеті вдвічі менша, ніж на землі? Я почував себе чудово, як я переносив пекельну спеку, це моя справа. Легко бігав, утричі вище і далі стрибав. Поїзди їх рухаються в десятьох разів швидше за земні, у них немає тих негараздів та міжнародних чвар, якими страждає бідна земля, немає тієї прірви між типами жителів, що робить одного рабом іншого. Втім, на планеті справді тісно, за її населенням і малою її поверхнею. Зате морів там. Складених із якихось невідомих мені щільних рідин, дуже мало всі сухі простори до самих полюсів заселені, так що в результаті їх житла майже дорівнює такій же на землі, повна її поверхня раз на сім більше. У них існують дивні проекти, яким розсудлива більшість не вірить, хоч і ставиться поблажливо. Один із них, наприклад, передбачає за допомогою швидкого руху мас навколо планети поза її атмосферою утворити кільця, подібні до кільців Сатурна. І розширити таким чином територію. Щоб почати ці кільця, потрібна у поверхні планети швидкість близько 2 верст на секунду. 2. КМ, тим часом якнайшвидші їх поїзди, загострені, як кораблі, для розсічення атмосфери, пробігають трохи більше 300 метрів на секунду, чого не досить. Втім, прожектори пропонують різні засоби зменшити тертя та збільшити швидкість до величини, необхідної для знищення відносної тяжкості. Вони також пропонують і методи комфортного життя і морських шляхів, і користуються ними навіть більше, ніж повітряними, особливо під час перевезення дешевих вантажів. Авіаційні птахоподібні з крилами, машини також у великому ході, але використовуються вони багачими людьми чи урядом, оскільки середньої людини такий спосіб повідомлення найшвидший за кишені. Щоправда, венузити не досягли цивілізації Маркурія. Проте ніхто з них не заноситься в хмари і не будує таких неможливих планів, які складають слабкість Маркурія. Повторюю, наша добра сусідка ближче до Землі навіть у переносному значенні, і якби там з'явився фантазер з пропозицією розширити територію за допомогою кілець, що обертаються навколо планети, подібних до такого ж Сатурна, то його, не зволікаючи ні хвилини, заховали б у божевільний будинок і при тому з метою, зрозуміло, самою гуманною. Прощай же Венера подоба землі чудова прикраса її вечірнього таранкового неба. Марс Марс від сонця вдвічі далі Венери і в півтора рази далі Землі. Кількість тепла, одержуваного десятиною грунту Марса, вдвічі менша за таку ж і за тих самих умов землі. Природно, що середня температура Марса має бути набагато меншою, ніж на Землі. Воно насправді так і є його середня температура 32 градуси холоду за Цельсієм. Води Марса в незапам'ятні часи, коли Сонце ще світило яскравіше і було більше, і коли сама планета з поверхні своєї була гаряча, займали нижчу частину суші, як наші земні моря. У цьому становищі вони скам'яніли, склавши тверду частину кори, коли змінилися часи і температура знизилася. Але сонячні промені екваторіальних країн Марса. Ударюючись об ці льоди, трохи з поверхні розплавляли їх, робили глянцевою і перетворювали на пари, вони, носячи в атмосфері в незначній кількості, давали початок сніговим хмарам, які осідали ночами і в полярних країнах планети у вигляді блискучого шару, іноді планета просто покривалася як на земному полюсі білим інеєм. Він виділявся на сушу безпосередньо з атмосфери, від дотику її до надзвичайно охолоджених частин планети. І цих скам'янілих морів і рукавів, канали Марса, порівняно мало. Таким чином, планета представляє з поверхні одну тверду масу, якщо не вважати трохи змоченого і вкрай забрудненого пилом льоду, що дає початок жалюгідним струмкам, відразу ж після заходу сонця білим інеєм, що замерзає і покривається. Вся планета вночі вкрита ним, але нічні частини планети не видно земним астрономам на денних частинах, крім полярних тане невдовзі після сходу льоди і суша втрачають сніговий вигляд і здаються морями або звичайною сушею. Льодовики та крижані океани експлуатуються марсетами як засоби сполучення, оскільки ці шляхи найбільш горизонтальні. Планета набагато менша за землю і трохи більше Маркурія, тяжкість у два рази менша за землю, добу такі ж сім, але рік довше разу на два. Ночі висвітлюються двома місяцями. Обидві вони малі і слабкі і мають значення лише завдяки близькості до планети, найближчій ФОБОС світить у вісім разів слабше за наш земний місяць, видимий діаметр вдвічі менше нашого місяця. Натомість ФОБОС здійснює свою течію небесним склепінням дуже швидко, швидше за сонце, і тому кожні 12 годин закочується на сході і сходить на заході. Інший супутник рухається зазвичай, але повільно. Так, що з'являється через обрій лише кожні п'ять діб приблизно? Сім питання ще спірне. Мешканці, тобто марсити, дуже милі, але дуже обережно обходилися зі мною, боячись обпектися. Якщо на Маркурії та Венері мене вживали як холодильник, то тут мною користувалися як добре витопленою піччю. Ласкали мене страшно, справді, у кожного селю я приносив тепло. Кажу, зрозуміло. Про зиму поміркованих країн, влітку ж, незважаючи на мороз, який рідко у нас зустрічається, вони пихкали і потіли від спеки якимись особливими надзвичайно летючими рідинами. У цей несприятливий для мене час я й наважився делікатним манером від них втекти. Веста за Марсом поас астероїдів, як думають, уламків однієї великої планети, яка існувала колись між орбітами Марса і Юпітера, згідно із законом Боде. Втім, я особисто вважаю таку гіпотезу з багатьох причин малоймовірною. Отже, попрощаємося з Марсом та його супутниками та полетимо за його орбіту. Зараз же за нею ми зустрінемо масу дрібних планету але, не кажучи про них поки ні слова, попрямуємо до найбільшого з них, до цариці їх вести. Вона в два рази далі від Сонця, ніж Земля, і напруга його променів, що ллються на поверхню вести. В п'ять разів менше, ніж на землі. Діаметр сонця представляється вдвічі занадто рази, і поверхня його в п'ять разів менше, ніж з землі, стільки ж разів воно світить і гріє слабше. Незважаючи на середню низьку температуру, мешканці цього астероїда подібні до місячних, але зіткані з матеріалів не замерзаючих та еластичних, анітрохи від холоду не страждають і живуть приспівуючи, розумієте, однак останній вислів не буквально. Тому що відсутність атмосфери не дозволяє їм займатися вокальними вправами. Рослин і тварин вони зовсім немає, крім місць науки, де вони старанно зберігаються у особливій обстановці і є предметом дослідів і вивчення. Розумне населення, вкрите прозорою шкірою, що пропускає світло, але не випускає матерію, живе дуже довго і народиться рідко. Молоде покоління виховується в особливих будинках з усіх боків закритих. Не пропускають газів і рідин, але пропускають світло. Одним словом, в перший період життя і вестити розвиваються і ростуть приблизно як жителі землі або місяця з тією лише різницею, що їхнє середовище чисто штучне, і в харчуванні їх значну роль відіграє сонячне світло. Коли ж вони досягають у своїх розплідниках нормального зростання і шкіра їх твердне, а потові залози, легені та інші зайві впорожнечі органи закриваються або атрофуються. Вони виходять на волю зі своїми смарагдовими крилами, як метелики з коконів. Далі, у всі продовження наступного щасливого життя, а й змінюються лише внутрішньо, змінюються їхні думки, поступово вдосконалюючись і досягаючи істини, тим часом як у тілах їх зовнішньо постійних, відбувається вічний тваринно-рослинний кругообіг, вже описаний нами раніше місяць. Тяжкість навесті в тридцятьох разів слабша заземно. Тому що сама планета дуже мала, і по відношенню до земної кулі становить теж, що просяне зернятко 2 мм, по відношенню до яблука 60 мм. Ось чому гази тут зберігаються лише в герметично закритих приміщеннях або в хімічному зв'язку з налетючими рідкими і твердими речовинами, мала тяжкість не в змозі стримати стрімкий рух газових частинок, які розсіюються в безмежному просторі, нічого не залишаючи навколо планети. Тим часом, як на місяці вони скупчуються в глибоких її ущелинах, які служать природними розплідниками підростаючих поколінь. Завдяки малій тяжкості пудовик тягне майже як фунтовик. Тяжкість людини справляє враження тяжкості курки, зелені крила тубільців гасають ними, як пушинки, порівняно більше їх поверхня дає їм багато сонячної енергії, незважаючи на малу силу променів. Ця енергія робить їх рухи надзвичайно легкими. А думки, навпаки, дуже глибокими. Втім, легкість рухів походить від слабкої тяжкості. Чи знаєте ви, коли я потрапив сюди, я думав, що тут тяжкості зовсім немає, до того я почував себе вільно, тут виправдовується вираз, ніг під собою не чує. Якби хтось звішав мене, чотирипудового здоровання, на пружинних вагах, то отримав би не більше п'ять фунтів після Марса. Де вага все-таки в 15 разів більша, мені здалося це дуже легко. Мої стрибки піднімали мене вертикально на висоту 20 сажнів, 40 метрів, тобто на висоту неабиякі дзвони, яких, на жаль, там ні, горизонтальні стрибки переносили мене через рів у 80 сажнів ширини і набагато більше, якщо я розбігався, але і без будь-якої напруги виходили результати вражаючі. Жителі цієї планети. Відчуваючи ту ж легкість рухів і не відчуваючи прибігу опору повітря, давно і серйозно задумують розширити свої володіння, помчавши в простір за допомогою швидкості або утворюючи навколо планети кільця, що рухаються тощо. Слухаючи їхні докази, я вже не дивувався з таких ідей, які проповідувалися і на Маркурії. Справді, якщо не тепер, то, можливо, в недалекому майбутньому вони досягнуть своїх цілей. Вся суть у незначній тяжкості наше земне гарматне ядро, пущене з поверхні вести, так би мовити, пробиває кору її тяжіння і відлітає від планети на віки, щоб стати супутником сонця новоствореною планетою. Якби на сонці воно віддалялося б від неї завжди і в одному напрямку потяги меркуритів, що пробігають 300 метрів на секунду, близько 1000 тисяча верст на годину. Поставлені на згладжений екваторіальний шлях вести, внаслідок від центрової сили не тільки втратили б тяжкість, тобто не тільки перестали б птиснути на рейки, а й рвалися б догори в навколишній простір, який завоювати так прагнуть жителі цієї, мабуть, нічимної планети. Такі швидкі поїзди тим більше тут можливі, що тертя полегшується в 30 разів, і атмосфера блистає повною відсутністю, гази ж, необхідні жителям виховання молодих поколінь, добуваються ними з атмосфери. Та якщо з твердої грунту, вестити розкладають хімічні руди та інші оксиди і одержують таким чином за участю сонця кисень, азот тощо, втім, гази вони тримають найчастіше у слабкому поєднанні з іншими речовинами: ці сполуки, зазвичай рідкі або тверді, при легкому збудженні, наприклад, при нагріванні віддають свій газ кому або чому потрібно. Так от. Поїзди веститів не зрівняються за швидкістю з поїздами жителів Меркурія, але й готівкових швидкостей цих поїздів достатньо, щоб дуже помітно, майже наполовину, зменшити їхню вагу. Як були б вражені Меркурити, якби їм сказали, що їхні поїзди, приведені в дію на весті, досягли б їх високої мети експлуатувати і колонізувати простір, що пропадає задарма, що вислизає задарма енергію сонячних променів. Мені здається, Почувши про це, вони б подвоїли свої сили, домагаючись успіху. Мабуть, збентежилися б і марсити, які ніколи не думали ні про що подібне. Але, питається, як жителі вести рухають свої механізми, між іншим, поїзди. Адже не своїми ж м'язами. О, звичайно, звичайно. Вони мають сонячні мотори, як і всі розумні істоти, що живуть у безгазному просторі. Сутність їх полягає в наступному. Уявіть собі, тонку непроникну судину, що змінює свій обсяг, як гармонія або хутра. Такі циліндри навіть у нас робилися з металу, і ними навіть думали замінити циліндри парових машин. Вони були герметичні, нагадували китайський ліхтарик, що складається у тонкий гурток. В подібній посудині полягала деяка кількість відповідного газу або пари, яка то розширювалася і розясовувала стінки судини. Коли була виставлена чорною половиною своєю на сонці, то стискалася, якщо ставилася за ширми, в тінь, втрачаючи теплоту і одержуючи натомість дуже мало. Отже, стінки судини за нескладних умов то зрушувалися, то росувалися, як концерти, в руках того, хто грає на ньому, це могло бути джерелом досить значної механічної роботи, просте повертання судини, що відбувається саме собою, за інерцією. Після поштовху, то чорною, то блискучою стороною до світла має вже давати роботу. Я описав найпростіший тип сонячних двигунів, найменш потужних. Були й інші мотори, газ чи рідина нагрівається сонячними променями безпосередньо чи з допомогою рефлекторів, те, дзеркал переганялася з однієї судини до іншої, стоїть тіні і тому страшенно охолоджений. При цій перегонці газ або пара, проходячи через паровий двигун, виконував роботу. Такі машини складніші і масивніші, але економічніші, тому що з цією освітленою променями сонця площі витягували велику роботу. Є системи іще складніші. У всіх їх не втрачається жодної краплі рідини та газу, втрачається ж лише випадково чи вкрай мало. Наскільки ці мотори можуть бути сильними, судіть з того, що ідеальна робота сонячних променів на відстані Землі, що припадає на одного КВМ. Нормальний до променів і засвоювана без втрат машинами становить 2120 кг метрів, тобто на КВ аршин припадає близько один. Але оскільки інтенсивність сонячних променів на відстані вести в п'ятьох разів менше і, крім того, мотори перетворюють з більш одна третя сили променів на механічну роботу, то квадратний аршин, зайнятий двигуном, відповідає роботі одного здоров'я, що працює без втоми. 0,1 кінської сили або безперервне вертикальне сходження людини сходами зі швидкістю 1 четверта аршина в 2 секунди. Власне, ем'язова витрата жителів вести вкрай невелика, зважаючи на малу тяжкість, що не виробила їх мускулатури. Все ж роботи здійснюються описаними двигунами, що приводять в дію робочі верстати, дуже різноманітні за призначенням і складністю. Жителі вести, поставлені на нашу незграбну землю, були б її тяжкістю негайно знищені, що трапилося б із нами, якби нас поставили на сонці, де тяжкість майже в стільки ж разів сильніша за земну, ускільки остання сильніша за тяжкість на весті. Прорвалися б кровоносні судини тонконогих веститів, і самі вони, звичайно, не могли б носити себе, їхні крила б весли. Безея сило опустилося, а тіла їх звалилися б на землю і зламалися на шматки, на них ніби навалили непомірний вантаж. я після жахливих ланцюгів земної тяжкості, не розпещений її ніжністю, почував себе тут на висоті покликання і дивував своїх господарів дивовижними акробатичними штуками. Посадь мене тепер на мою батьківщину, і я страшенно розчарувався буній, відчувши себе земним черв'яком. Веста мало ексцентрична. І тому її температура протягом року досить постійна. Час навернення доба, як у землі, тому швидкість екваторіальних точок не настільки мала, щоб можна було зручно слідувати за сонцем і перетворювати вечір на ранок і назад, одним словом, керувати часом дня, як на місяці. Найбільша швидкість, що зупиняє, мабуть, добову течію сонця і робить день або ніч вічними. Становить близько 15 метрів за секунду або 1333 кілометри 1230 верст на добу. Вестити можуть бігти з цією швидкістю, але вже з такою напругою сил, якою не зовсім зручно користуватися. Зате в поїздах, що рухаються набагато швидше, ви зустрічаєтеся на кожному кроці із чудесами. Наприклад, ви прокидаєтеся рано вранці. Сідайте у вагон і поспішайте вирушити в дорогу, але ось, на жаль. Радісне сонце, щойно зійшло, через дві-три години починає закочуватися, що може бути чарівніше за ранкову свіжість, якою ви збиралися насолодитися і замість якої отримали ніч. А то буває і так, якщо ви їдете в протилежний бік, сіли ви на поїзду ввечері, припускаючи помилуватися за ходом сонця світила і потім почитати і подрімати в нічній тиші. Але раптом примхливе сонце замість того, щоб закотитися, піднімається вище і вище, в ви розпачі, воно не дає вам спати і засмучує всі ваші безневинні плани. Але сонце невблаганне настає опівдні, вечір, втрачений час ніби повертається, закочується сонце, ви протираєте очі і не вірите їм, мацаєте себе за хвору від безсоння голову і розчарований засинаєте мертвим сном. Але уявіть собі жах мандрівника. Що відправився вночі в дорогу навколо екватора на захід зі швидкістю 54 км на годину і побачив нерухоме небесне склепіння, проходить 100, 200, тисячу годин, і жодна зірка не закочується, і сонце не сходить, не займається навіть зоря і ніколи не займеться. Зауважимо, що зорі звичайної, від повітря на весті немає, є зоря особливого роду, частково зодіакальне світло. Частково послідовне відображення і свідчення піднесених та освітлених частин поверхні планети. Неприємно теж, коли ви вирушаєте опівдні, і сонце, що не рухається, печенев благанно ніколи не перестаючи, можна збожеволіти. Населення планети дуже густо і трохи менше земного, незважаючи на діаметр, у 30 разів менший, і поверхню у 900 разів меншу на кожну істоту, таким чином. Припадає площа планети 370 КВ М або 80 КВ сажнів, тобто на 30 осіб, близько один десятини. Що ж до обсягу, то про нього ви можете судити з того, що з маси нашої планети можна скачати 27 тисяч таких кульок, як веста. Гори взагалі згладжуються на ній задля зручностей сполучення. Але в літописах жителів збереглися дані про гори в 100 верст висоти, так що про цю планету не можна було сказати, що вона, хоч би здалеку, нагадувала поліровану кульку або глобус. Справді, такі 100 версті нерівності становили 1 четверта частку діаметра планети і робили її схожою швидше на камінь, уламок, ніж на кулю. Обчислення показують, що відносні піднесення планети за однакових умов пропорційні квадрату зменшення її діаметра. Оскільки діаметр вести в 30 разів менше діаметра Землі, то найбільші гори першої можуть бути відносно вищими в 900 разів, висота ж гір Землі не перевищує 1100 частки діаметра, отже, висота гір вести буде 912,00, або 3 четверті діаметра. Втім, нерівності таких малих планет можуть бути ще більшими внаслідок зменшення сили їхньої тяжкості з відстанню. Церера і Паллада але покинемо милу і гостинну планету з її високоосвіченими жителями, які мріють колись прорвати тяжкість своєї планети і спрямувати могутнім потоком у безмежний простір, що знаходиться поза жалюгідною поверхнею їхньої планети, щоб і там поширити своє панування над природою, покинемо добрих мрійників і полетимо далі. Під час шляху, блукаючи розсіяними між астероїдами, я думав, звідки з'явилися ці істоти? Їхнє буття було б зрозуміле на місяці, де була колись атмосфера, поступове розрідження якої протягом десятків тисяч років могло б пристосувати їхні тіла та обходитися без атмосфери. Але звідки ці жителі вести, на якій, очевидно, за її дрібницею ніколи не могли бути гази, тому що частки їх мають швидкість щонайменше гарматних ядер, і як останні повинні б, долаючи слабку тяжкість, розсіюватися в навколишньому просторі. І я шкодував, що не поговорив ґрунтовно з веститами з приводу походження їхніх предків. Однак повертатися мені не хотілося, тим більше, що мене дуже манила далечень. За найбільшим планетою дом Вестой слідували за величиною дві планети Церера і Паллада. Середні відстані їх від сонця різнилися дуже небагато, але площини орбіт збігалися, і самі орбіти, зрозуміло, не перетиналися, бо інакше, хоча й кілька тисяч років. Зіткнення їх було б неминуче. Середня відстань цих астероїдів від сонця в три, 2,76 і 2,77 більше, ніж землі до того ж світила, стільки ж разів і діаметр сонця здавався з них меншим, сила ж його світла, тепла й тяжіння була у 8 разів менша за дію на землю. Церера трохи ближче до сонця, ніж Паллада, і трохи менше за весту. Саме діаметр Церери лише на 63 версти менше діаметра вести. Тобто на одна шоста, один сім його, але палада незрівнянно ексцентрична, внаслідок чого видимий діаметр сонця коливається під час її річного руху, тобто під час повного обороту навколо світила дуже сильно від 1 до 1,7, а теплова сила від 1 до 3. Крім того, ця планета була на шляху у мене, тим часом як Церера знаходилася на протилежному боці орбіти, і мені треба було зробити гачок мало не мільярд кілометрів. Щоб відвідати її. Палада значно відрізняється від відвести величиною, вона має в діаметрі тільки 255 кілометрів, тобто мало не вдвічі коротше за весту, чому і тяжкість на паладі в 52 рази менше земної. Усі ці міркування змусили мене поспішити на паладу. Але ще до прибуття я помітив простими очима навколо неї ніби величезної висоти атмосферу. Тут я згадав про спостереження Шретера. Який також бачив атмосфери у Церери та Палади і знаходив їх висоти втричі більше за діаметр відповідної планети. Щодо палади, факт підтверджувався, і мені стало шкода, що я не міг перевірити спостереження астронома щодо Церери. Атмосфера сильно просвічувала, ані трохи не спотворюючи і не заломлюючи промені зірок, що проходять через неї, це мені здалося дивним, як і взагалі існування цієї височеної атмосфери. Ще момент. І я настільки наближаюся до неї, що ясно усвідомлюю свою помилку: це не атмосфера, а просто кільце на кшталт кільця Сатурна, що тільки доходить до поверхні планети, полетівши в бік і глянувши на нього з боку, я ще більше переконуюсь у своїй помильці. Дійсно, кільце уявлялося еліптичним і навіть не точкою, чого не могло бути з атмосферою. Відомо, як і кільце Сатурна протягом свого сонячного обороту, те в 30 земних років представляється двічі не точкою, Оскільки двічі його площина стає. У бік променя зору земного астронома, те збігається з орбітою Землі. Прозорість кільця палади пояснилася при вступі моєму в його область, виявилося, що воно складається з величезної кількості тіл, що літають навколо планети, це були тубільці палади, їхні оселі, мотори, фабрики та різні прилади, розміщені вільно, щоб не віднімати один в одного променів сонця, вони залишали просвіт. Подібний до решітки. Здалеку не видно було окремих предметів, а видна була тільки їхня прозора сукупність, що робила ілюзію газу або колеса, що швидко оберталося. Зауважимо, деякі скілець Сатурна також прозорі, тому поки що невідомо. Пролетівши швидко житла незлічених колоністів і не розглянувши нічого гарненько, я прямо ступив на твердий ґрунт самої паллади. Після вести тут виявилося ще легше. Моя вага на земному пружинному безміні показувала три фунти по крем'янистому шляху, засіяному гострим камінням, я міг би ходити без шкоди, босоніж, на камінні я міг би лежати так само спокійно, як на найніжнішому пуховику. Стрибав я вдвічі вище і далі, ніж на весті, представляючи серед порівняно слабких жителів трохи комічну картину блохи, що стрибає. Втім, для тубільців це видовище було дуже втішним. Кожен мій стрибок супроводжувався аплодисментами і тривав півхвилини і більше, тому що я піднімався дуже високо. Протягом польоту я встигав висморкатися, впоратися про час і навіть подумати. Щоразу, коли мені потрібно було з висоти пташиного польоту оглянути будівлі тубільців, різні їх споруди, шляхи сполучення тощо, я стрибав, і з найвищої точки зору отримував загальне поняття про бажані речі. Піднявшись на 20-30 сажнів вертикально, я там ніби зупинявся, щоб за кілька секунд отримати помітну швидкість вниз. Я не описую тубільців, тому що вони напрочуд схожі з ваститами, а маленькі відмінності від мене вислизали, як відмінності метеликів однієї породи, одного виду. Мабуть, скажу, що їхні тіла з крилами були витончені, як дорогоцінні малахітові вази, що їхні очі блищали, як алмази. Повторюю, що вони харчувалися сонячними променями, як рослини, і були безневинні, як квіти. Коли я називав їх дітьми сонця, вони висловлювали подив і казали, саме сонце є крапля премудрості. Найбільше мене цікавили їхні кільця і тамтешнє їхнє життя, поза планетою, мені хотілося знати, як удалося їм утворити ці, очевидно, штучні обручки і як напали вони на таку ідею. Я обмінювався з ними думками. За допомогою картин, малювання та жестів, вони тими самими способами, але головним чином за допомогою природних картин, що малюються різнокольоровими підшкірними рідинами на їх прозорій грудній шкірі, ясно, що їхній мозок, їхні думки були пов'язані вазомоторними, судинно руховими, нервами з припливом та відливом цих рідин. Така повсюдна і головна мова, яку я зустрічаю всюди, де немає атмосфер і повітряних звукових хвиль. Ця мова. Та сама скрізь, тому що вона зображує справжню природу предметів і явищ, складаючи їх деяку подобу, в говорливий орган тубільців, як бачите, дуже складний, і я не міг посперечатися з ними у швидкості та точності передачі ідей. Я розумів їх краще, ніж вони мене. Та й хто не зрозуміє прекрасну художню картину, яка моментально вимальовується на їхніх грудях, миттєво зникає і замінюється новою ще більш зрозумілою або складовою продовження. Другої, ви можете бачити щось схоже в світлових зображеннях, що рухаються і забарвлені камери обскури або фотографічного апарату. Грудні картини паладитів змінювалися так само швидко, як їхні думки, як образи фантазії, окош служило їм замість вуха. Кінематографа ще не було, коли Ціолковський писав це. На кільцях паллади. Оглянувши поверхню палади, ми звернулися до чудового, її диска. Її кухоль, центр якого був зайнятий планетою. Жителям палади було набагато зручніше виконати мрії веститів, колонізувати навколишній простір. Насправді, боротьба з тяжкістю тут порівняно нескладна, досить швидкості 200 метрів на секунду, щоб тіло з поверхні планети відійшло назавжди і стало супутником сонця, тобто самостійною планетою. Достатньо поїзду мати секундну швидкість 141 метр. Щоб остаточно втратити вагу і отримати хід в навколишню порожнечу, такий поїзд, проходячи 508 верст на годину, рухається лише в 4 рази швидше за найшвидші земні поїзди. Ця швидкість і навіть велика тут цілком досяжна, тому що вага в 52 рази менша, ніж на землі, у стільки ж менше і тертя всіх пологів, так що швидкість за однакової витрати енергії може бути сміливо збільшена порівняно зі швидкістю земних поїздів. У чотири рази. А якщо ще взяти до уваги відсутність повітряного опору, досконалість шляху та техніки паладитів, то вона може бути збільшена в 5 і 10 разів, але це вже зайве, досить чотириразове прискорення. Тільки не думайте, що прямо на екваторії планети ви побачите поїзд, що пробігає 500 верст на годину і таким чином обігає її коло в одного год 35 хв. Ні. Перший поїзд, що безпосередньо стоїть або рухається на самій поверхні планети, проходить всього 14 метрів за секунду, 50 верст на годину. Він обвиває планету безперервним кільцем і рухається навколо неї, як хробак навколо горіха. Другий поїзд, подібний до першого, але біжить на ньому, як на платформі, що рухається, з рейками, що рухаються, проходить стільки ж щодо нього, але щодо планети, він має швидкість удвічі більшу. Тобто пробігає за годину близько 100 верст, або за секунду близько 28 метрів. З такою швидкістю і за тим самим напрямом рухається третій поїзд на другому, щодо нього він пробігає 14 метрів за одного секунду, а щодо планети його швидкість потроюється 150 верст за один годину. Також кожен вищий поїзд на попередньому проходить за годину 50 верст, але швидкість цього вищого поїзда щодо планети залежить від того якого поверху, наприклад, поїзд п'ятого поверху пробігає 250 верст на годину. Останній поїзд, десятий, рухаючись на дев'ятому, що представляє, як і всі поїзди, безперервне кільце з платформою і рейками пробігає за секунду вже 141 метр внаслідок від центрової сили тяжкість усередині його, та що до нього зовсім зникає, він ледве торкається свого шляху і зовсім на нього не тисне. Наступне кільце одинадцяте. Може триматися в просторі без найменшої опори та зіткнення з 10-м поїздом, хоча швидкість 11-го поїзда та всіх наступних за ним не тільки не збільшується щодо планети, але навіть трохи зменшується. Годинна швидкість 10-го поїзда в 508 верст є найбільша швидкість всього складеного кільця, або гуртка, що тягнеться у висоту на 800 кілометрів, верст далі швидкість кілець безперервно, але надзвичайно повільно зменшується. Отже, різниця швидкостей двох сусідніх поїздів невідчутна. Інакше кажучи, вони рухаються майже однаковою швидкістю, околиці кухля, тобто останній вищий поїзд, проходить лише 53 метри в одного секунду, отже, його швидкість майже в 2,64 соті три рази менша за найшвидший. Описав короткосутність багатоповерхових поїздів і таємницю існування та утворення кільця палади. Заберемося на перший поїзд, що зробити дуже легко, для цього ми бігтимемо на рівні з ним 50 км на годину, дрібниці на планеті, де вага в 52 рази менша, і опору повітря, дуже помітного на землі за такої швидкості, немає. Зробивши це, нам треба тільки на бігу простягнути руки, схопитися за причіпки, і з кінцем маневр тотожний з тим, що ви вживаєте, коли на ходу схоплюєтеся на конку. Тяжкість тут, на першому поїзді, менше, ніж на планеті, що, хоч і мало відчувається, але легко може бути виявлено взятими з вами пружинними вагами. Теж можна помітити по уповільненому ходу стінного годинника з маятником, для цього звіримо їх із показаннями кишенькових годинників, дія яких не залежить від тяжкості, а лише від пружності сталевої пружинки, волосок. Зменшення тяжкості взагалі на першому поїзді не чудово і не впадає у вічі. Після того, що ми в цьому відношенні випробували, але воно прогресивно зростає з переходом із поїзда до поїзда. Якщо прийняти зменшення тяжкості у першому кільці за одиницю, то у другому воно буде 4, у третьому 9, у четвертому, 16, у десятому 100. У наступних поїздах також 100. З першого поїзда вище описаним манером потрапляємо до другого, втім. Зауважимо, що можна для цього користуватися і особливими пристосуваннями, які переносять вас непомітно, і без будь-яких зусиль до будь-якого поїзда описувати їх я, проте не буду, щоб не втомити вашої уваги, ними користується більшість тубільців. З переселенням на найшвидший, десятий поїзд, віддалений дуже неподалік поверхні палади, сажнів на десять або близько того, тяжкість, мабуть, зовсім зникає, маятник зовсім перестає гойдатися. Гирі не натягують пружинних терезів, тобто показують нуль, тіла не падають. Я висів серед вагона, як риба серед води, або як птах у повітрі, але, зрозуміло, без жодних зусиль. Уявлення про верх і низ перемішалися в моєму мозку і залежали від прийнятого мною напрями. Над головою здавався верх, під ногами низ, куди я, проте не падав, бентежило мої почуття. Варто мені було тільки обернутися ногами до стелі вагона, і все в ньому чи, краще сказати, в моїй голові переверталося нагору дном, підлога вагона здавалася стелею, а стеля підлогою, і мені важко було переконати свої почуття, що вагон не перекинувся. Я не відчував його руху, бо він був надзвичайно спокійний, як рух човна, як вони цього досягли, я не можу вам пояснити. Поглянувши ж у вікно, я бачив. Як ішов ґрунт планети вбік, протилежний моєму власному непомітному для мене течії, Через кожні півтори години сходило сонце і поверталися вже оглянуті частини планети. Досить найменшого поштовху, щоб летіти у вагоні або поза ним за бажаним напрямом, досить навіть чехнути, позіхнути чи кашлянути, щоб моє тіло, яке досі нерухоме і без тиску стикалося з іншими предметами, отримало швидкість уперед і дуже довго, по прямій лінії. При цьому до прямолінійного прагнення здебільшого приєднується обертальне, і тоді вам здається, що ґрунт планети зі своїм поїздом і склепіння небесне із зірками та сонцем повертаються навколо вас. Трохи штовхнувши стіну вагона, я вилетів у протилежні двері, але злякався і схопився за стовпчик ганку. Так потримався я деякий час, озираючись на всі боки і заспокоюючи себе. Ні, мені страшно полетіти з цього кільця. І я прив'язав себе до стовпчика довгим і тонким мотузком. Тоді я слабо-слабо відштовхнувся від нього і летів кілька секунд строго по прямій лінії, тільки мотузка мене втримала від подальшої прогулянки, і куди б я залетів. Бог знає. Мотузка натяглася і дала мені зворотний поштовх, який повернув мене неушкоджено до вагона. Відскочивши від нього вдруге, вже мимоволі, як кинутий м'яч, тому що я не припускав повторювати досвід. І знову, пролетівши лише повільно відстань мотузки, я залишився майже зовсім нерухомим. Піді мною швидко емчала планета, на яку я не падав, незважаючи на силу її тяжіння, переді мною мчали картини планетного життя, різні споруди, прекрасні палаци житла та низку густого населення палади. Багато хто з них підіймався на потяги, переходячи з одного в інший, інші спускалися на планету. Мій поїзд і вищі кільця здавались нерухомими, а нижні бігли разом із планетою, і тим швидше, чим були до неї ближче, насправді ж було навпаки. Верхні кільця кишіли життям і уявлялися дивом, що висить у просторі, один одного вони торкалися лише деякими частинами, залишаючи великі проміжки. Я смикнув за мотузку і отриманим поштовхом повернувся у вагон, щоб піднятися від нього вгору на десяток другий верст, достатньо стрибка, так я. Відв'язавшись, потрапляв на вище кільця, пролетівши порядну відстань і зупинившись біля одного скелець, я робив новий стрибок і знову пролітав без зусиль версти. Площа всього диска в 48 разів більша за поверхню екваторіального перерізу планети. Таким чином, зважаючи на те, що площина не завжди перпендикулярна до променів сонця, знайдемо, що жителі Паллади захопили разів у 20 тепла і світла. Ніж їм належало за величиною їхньої планети. Діаметр останньої був у сім разів менший за ширину кільця, отже, воно було порівняно більше, ніж у Сатурна. Всі тіла, обережно, без поштовху, випущені на кільцях вище десятого, не падають нікуди. Якщо ж їм дати поштовх, вони летять щодо кілець досить довго, прямолінійно та рівномірно, куди їх штовхнули. Можна випущене тіло рушити до планети, але це небезпечно, тому що воно з жахливою силою вдариться об перший видатний на ній предмет. В інші сторони можете кидати і посилати будь що воно рухатиметься вгору, вниз, вбік, абсолютно байдуже і вільно, хоча з часом все-таки повернеться на кільце. Звідси видно, що рух це криволінійний і не цілком рівномірний, навіть щодо кілець. Однак на відстані верст і протягом хвилин. Навіть годинника воно нічим не відрізняється від руху тіл у середовищі, позбавленої тяжкості. На всі 800 версні протязі догори від поверхні палади кільце представляє відносне середовище повної відсутності тяжкості, якщо не вважати власну, нікчемну силу його тяжіння, але й вона у проміжках між кільцями майже відсутня. Тяжіння нижніх кілець знищується тяжінням верхніх. Це відносно вільний від тяжкості простір за своїми добродійними властивостями нічим не відрізняється від середовища, абсолютно позбавленого тяжкості, якого по суті немає. Варто, наприклад, відштовхнутися горизонтально по тонкі лінії одного скілець, і ви одним слабким зусиллям починаєте рухатися зі швидкістю поштових щодо кільця, з боку його або в їх проміжках ви рухаєтеся все життя. Проходьте мільйони верст і не можете зупинитися, якщо не вживете відповідних заходів, рух ваш щодо планети, звичайно, в сто разів швидше і існує вічно, крім вас самих, завдяки кругообертанню кілець. Різні збори та спілкування мешканців диска відбуваються з великою зручністю і без найменших праць, їм зовсім не потрібні такі, порівняно могутні знаряддя пересування, як наші ноги. Беручи участь у їх зборах, прогулянках. Займаючись у той же час читанням або якоюсь справою і не помічаючи зовсім дороги та свого руху, не відчуваючи головного болю та лому в кістках від трясіння і пилу, я мимоволі звертаю погляд туди, до моєї батьківщини, до землі. Я бачу там нещасного подорожнього, що натирає криваві мозолі, щоб пройти два три десятки верст. Бачу я й людину з достатком у своєму візочку, замоченого дощем. Змерзлого, що мріє про відпочинок і м'яке ліжко, але що таке ліжко, порівняно з ліжком вільного простору, якого ви ніколи там не залишаєте. Серце моє переповнюється жалістю. Як вам спала на думку ця думка, завоювати простір і сонячну енергію такими простими і легкими засобами? запитав я одного разу жителів Паллади. Тоді вони мені розповіли таке. Давно, за старих часів, Їхня планета далеко не була така гладка і куляста, як тепер на самому екваторі була гора, що обертається разом із планетою. На гору цю висотою до 800 верст, ми підіймалися вертикально так вільно, як ви підіймаєтеся у себе на землі непомітним нахилом в одна друга градуса, кожен ваш стрибок піднімав би вас на висоту 30 метрів 14 саж вгору протягом одна друга хвилини польоту. Так, що за одного секунду ви проходили по один метр швидкість пішохода. Ми зі своїми слабкими ногами не робили таких стрибків, а прямо піднімалися зі швидкістю 3-4 верст на годину весь шлях, отже, може бути пройдений о 200 годині або 8 земних діб, а вважаючи відпочинок два тижні. Потім були влаштовані механічні дороги з сонячними моторами, і подорож на вершину гори вже не складала ніяких труднощів. Але справа не в тому, що мандрівники, підіймаючись нагору, тим чи іншим способом, постійно помічали себе тим легше, чим підіймалися вище, стрибки їх були тим вільнішими і тим грандіознішими, чим сфера їх була піднесеніша. На висоті 700 верст дуже важкі предмети важили менше золотника, як пушинка. При кожному поштовху вони здіймалися протягом кількох верст, довго літаючи і повільно падаючи. На відстані 750 кілометрів тяжкість остаточно зникала. Стрибнувши у бік або просто, не дотримуючись гори, ви відокремлюєтеся від неї і висите над планетою на висоті 750 кілометрів, маючи прірву над головою і прірву під ногами. Уявіть собі становище розумної істоти, яка якось ненароком зірвалася з гори і втрачає її з виду все більше і більше. Він хоче повернутися до неї. Простягає безпорадно руки, жалібно волає, але все марно, гора продовжує віддалятися. Добре, коли є якась опора, добре, якщо ви йдете від неї випадково разом із уламком скелі, тоді, відштовхнувши його вбік, протилежний вашому руху, ви ще можете повернутися негайно з цієї безодні, що поглинає вас. А якщо нічого не співає. Але заспокойтеся. Перший мандрівник, що ризикнув так жахливо, не загинув. А навіть цілком благополучно повернувся до своїх близьких, він тільки зробив дешеву навколосвітню подорож, правда, настільки далеко від палади, що вона здавалася йому яскраво світиться іганським місяцем, що займала величезну частину небесного склепіння 15 градусів в 900 разів більше нашого земного місяця. Куди ж він повернувся? Він повернувся на ту ж гору через два земні місяці. Припускаючи слабке відштовхування, що дало йому відносну поступальну швидкість близько одного метра в секунду. За першим мандрівником, що повернувся у великому страху, але в той же час і з великою радістю пішла маса сміливців, що швидко утворили зі своїм мотлохом ціле живе кільце навколо планети. Тісно та на планеті, нестача сонячного світла. Тобто і харчування гнала людей найбільш добрих, які бажають уникнути сварок і неприємностей через шматок хліба, це по-земному, а по-нашому, через сонячні промені. Незабаром вони помітили, що височена гора заважає утворенню кілець зверху та знизу. Просвітництво поширювалося, механіка і техніка йшли вперед. І під кінець вигадали те, що ви тепер у нас знаходите ж зрили, як обурення, що виробляє своїм тяжінням в кільцях і перешкоджає їх вільному руху і зростанню догори і донизу. І тепер ми збільшуємо діаметр нашого кільця в міру потреби додав оповідач.